Проект «Мост» приветствует вас. Селям алейкум. АТР, телеканал Нунгайнанда, Копур, программа «Сына серии». Сегодня в нашей программе: что такое формула Штайнмайера и особый статус Донбасса? Победа или поражение? И за какими скобками остался Крым? Говорим с гостями нашей студии. Сергей Бережной, журналист. Татьяна Попова, экс-заместитель министра информационной политики, а также Энрике Менендес, глава аналитического центра Донбасский институт региональной политики. Приветствую. Тарас Черновол, политолог. И с минуты на минуту ждем в этой студии Татьяну Даниленко, журналиста, и Александра Алферова, спикера Национального корпуса. Наша экспертная группа: Энвер Велиляев, боец батальона «Айдар», позывной «Берет», Евгений Яранцев, боец батальона «Айдар». А также Николай Греков, мэр оккупированного города Александровский, Дмитрий Снегирев, сопредседатель общественной инициативы «Право справа». Здравствуйте. Спасибо, что пришли. Перед тем, как начать нашу программу, у нас в студии работают телефоны. На экраны ваших телевизоров режиссеры будут выводить номера. Если у вас есть что сказать, звоните. Нам важен ваш голос. А на нашей странице Facebook телеканала АТР мы запустили голосование. Вопрос звучит следующим образом. Прошу его вывести на экран. Поддерживаете ли вы особый статус Донбасса? Наше голосование уже активно. На данный момент видим, 97% не поддерживают, 3% поддерживают. Пожалуйста, голосуйте. Наш голос, ваш голос важен для нас. И в конце программы мы подведем итоги. Ну что ж, в начале этой недели трехсторонняя контактная группа в Минске утвердила формулу Штайнмайера. Президент Владимир Зеленский собрал срочный брифинг. Что он сказал? Давайте послушаем. Формула Штайнмайера. Що означає ця формула? Це одне, в принципі, два речення. Ось і все. Що це таке? Тимчасовий закон про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей, відомий також у суспільстві як закон про особливий статус Донбасу, починає діяти на постійній основі. За умови, будь ласка, зараз дуже важливо, за умови, коли там відбудуться вибори, місцеві вибори, проведені згідно Конституції України та законодавства України, а також після публікації звіту ОБСЄ, що вибори відбулись за стандартами ОБСЄ та міжнародними стандартами демократичних виборів. Це означає, шановні журналісти і наші глядачі, що ніяких виборів під дулом кулеметів не буде і не може бути. І ще дуже важливий момент. Закон про особливий статус Донбасу діє, ви знаєте, що він є, він діє до 31 грудня 2019 року. Буде новий закон, який розроблятиме парламент у тісній співпраці та публічному обговоренні з суспільством. І в цьому новому законі не буде перейдено жодної червоної лінії. Саме тому немає і не буде ніколи ніякої капітуляції. Ніякої. Что из себя представляет формула Штайнмайера? Мы подготовили инфографику, и перед тем, как перейти к обсуждению, давайте сначала посмотрим и поймем. Надеюсь, поймем. Сначала Верховная Рада должна принять закон об особом порядке местного самоуправления в отдельных районах Донецкой и Луганской областей. Это будет новая редакция. Потом на оккупированном Донбассе назначают местные выборы. Их нужно провести согласно Конституции Украины и специального закона Украины, что регулирует проведение местных выборов в ОРДЛО. В день голосования в 20:00 по местному времени вступает в действие закон об особом порядке самоуправления в отдельных районах Донецкой и Луганской областей. Сначала закон будет действовать на временной основе. Далее в ОБСЕ должны подтвердить, что выборы в ОРДЛО прошли честно, без давления и есть таковыми, что соответствуют международным стандартам и украинскому законодательству. После отчета ОБСЕ особый порядок в отдельных районах Донецкой и Луганской областей будет действовать на постоянной основе. Подписание формулы Штайнмайера вызвало бурю эмоций среди украинского населения. Выступая с трибуны Верховной Рады Украины, народные депутаты сказали следующее.
представник ОБСЄ, не представник Росії, не представник будь-якої іншої визнаної чи невизнаної сторони отримав лист від представника України в тристоронній контактній групі Леоніда Кучми про те, що цей текст нас влаштовує. Ми на нього погодилися, ці пропозиції. І все. Чому це потрібно було зробити? Тому що це передумова, вимога Росії для проведення саміту в нормандському форматі. Ніякої формули Штайнмаєра не існує в природі. Це російська вигадка. Ніколи до вчорашнього дня жоден представник України ні письмово, ні в іншій формі ніколи не схвалював формулу Штайнмаєра. 5,5 мільйонів на тій території бюлетенів голосуючих. Там людей не буде. Но якщо залишиться ця територія під контролем Російської Федерації Дайте завершити, 10 секунд. всередині України, це буде означати, що 5,5 мільйонів сфальшованих бюлетенів поміняють всі пропорції всередині України, і ми будемо знову колонією. Після вчорашньої заяви президента України виникло цілком логічне, цілком зрозуміле занепокоєння суспільства, яке насправді не розуміє, що відбувається і що на нас чекає далі. У Верховній Раді є ціла низка важливих законопроєктів, починаючи від бюджету і закінчуючи законом про ринок землі, але насправді дуже важко обговорювати щось, коли ми не розуміємо, як саме виглядатиме наше майбутнє. К нам присоединился Александр Алферов, спикер Национального корпуса. Здравствуйте. Доброго здоровья. Спасибо, что пришли. Ну и давайте перейдем к обсуждению. Ну, первый вопрос один для всех. Формула Штайнмаєра – это все-таки победа или поражение? Лично мнение каждого. Тарас, вам слово, пожалуйста. Не існує жодної формули Штайнмаєра. Були пропозиції Штайнмаєра, в яких немає ні слова з того, що сказав Зеленський, і ні слова з того, що був у вас на інфографіті. На інфографіті був план Зеленського-Путіна. В деяких поясненнях Зеленського було використано деякі речі, які були задовго до того, як Штайнмаєр взагалі будь-що оголошував. Це кінець 2014-2015 року, це так званий план Порошенка зі змінами до закону про особливості місцевого самоврядування в Донецькій, Луганській області запобіжниками певними. Про це говорили. Штайнмаєр в той момент, коли перестав бути міністром закордонних справ, навіть від тих пропозицій, які він надавав, він від них відрікся, відмовився. І сказав, що не вважає їх серйозними. Це було в одному із інтерв'ю. Формула Штайнмаєра, як її називають, власне, пропозиції, які були тільки в той момент, коли зайшли переговори абсолютний глухий тупик, полягали в одному. Давайте поставимо акцент не на безпеці, не на тому, щоб перестали стріляти, не на відведенні військ, не на роззброєння, не на виданні російських там військ і все. Давайте поставимо на тому, що там треба обрати якусь владу, яку Україна визнає легітимною, з нею буде вести переговори, наша місія на цьому закінчиться, міжнародних посередників, і буде щось далі. А якось буде без виведення російських військ і без роззброєння бойовиків. Оце була порада Штайнмаєра. Її ніхто не визнав, її ніхто не підтримав. В той момент навіть Лавров не підтримав. Через півроку Лавров вже її підтримав, але всі, включаючи Штайнмаєра, від неї відмовилися. Тарас, вас устраивает вот эта принятая формула в Минске? Я вважаю, Подтвержденная Леонидом Кучмой. Вас дуже коротко відповідаю. Да. Що стосується того, що в Мінську. В Мінську ми маємо дві речі. Перше, ми маємо підписаний Леонідом Кучмою документ, направлений на представника ОБСЄ, в якому нічого нема, крім одного слова, яке, на мій погляд, є антиконституційним заколотом. Там сказано, що цей закон вже не про особливості місцевого самоврядування на Донбасі, а про особливий статус Донбаса. Новий закон стане діяти постійно. Закон про місцеве самоврядування на Донбасі був передбачений на 3 роки. Тобто нам передбачають особливий статус Донбаса, тобто федеративний устрій назавжди. Оце є в цій формулі, що там було підписано Кучмою. Так, я проти цього. Я вважаю, Україна має бути унітарною державою за одним винятком – національної кримсько-татарської автономії. Це мій принцип принциповий. Що стосується того, що нам не подали, але про що прямо заявляють і Макрон, і Путін, і лідери ЛНР, ДНР, і що і Зеленський говорить саме оцю Штайнмаєра, це означає, що передбачили проводити вибори без виводу російських військ, без роззброєння бойовиків і без гарантій, що після цих виборів росіяни звідти заберуться. Я вважаю, що це капітуляція. Дякую. Энрике, я знаю, что вы не против формулы, подписанной в Минске, формулы Штайнмаєра. Вы действительно считаете, что это победа? Ну, мне кажется, во-первых, нельзя мыслить в отношении таких серьезных и сложных документов категориями черно-белыми, то есть победа или поражение. На самом деле в том, что было подписано и в том, о чем идет разговор, есть только один позитивный момент, что общество наконец-то начало задумываться над тем,
тем, что же у нас там происходит на востоке Украины, и начали пытаться читать, что написано в Минских соглашениях, которые уже были подписаны и которые были написаны. В самой по себе вот этой вот формуле Штайнмайера, несмотря на весь информационный шум вокруг этого, нет практически ничего. То есть формула Штайнмайера, как было прямо сказано, это было предусловием. Причем предусловием не только со стороны Российской Федерации, но и со стороны наших западных партнеров для того, чтобы провести встречу в нормандском формате. Больше ничего. Обратите внимание на ту бумажку, которую опубликовал Роман Бессмертный сначала, и которая потом пошла по всем СМИ, вот у нас на экране сейчас. Эта бумажка, она даже не подписана всеми сторонами, участниками Минского процесса. То есть это электронное письмо, которое Мартин Сайдик написал, и его подписали все отдельно. Юридический статус этого документа абсолютно отсутствующий. Касательно вот формулы Штайнмайера, мне кажется, нужно провести какой-то вот ликбез просто по этому поводу. Минские соглашения содержат в себе всего лишь 2 страницы. Это очень маленький документ, очень общего характера. В нем нет никаких деталей. Есть еще 2 страницы дополнений. То есть итого 4 страницы. Там нет никаких деталей. Любой пункт Минских соглашений содержит в себе пометку: детали этого пункта должны согласовываться в подгруппе. То, что подгруппы не работали с самого дня подписания Минских соглашений, это отдельный вопрос. А вот формула Штайнмайера сама по себе — это просто инструкция, в какой последовательности выполнять определенные пункты Минских соглашений. Главный ее пункт, что выборы могут пройти еще до того, как Украина получит контроль над границей. Ничего более. Там нет никакой зрады и никакой перемоги. Это просто рабочий процесс. Это все отражено вообще-то в Минских соглашениях. Абсолютно верно. Это все отражено Петром Алексеевичем Порошенко и ратифицировано Советом Безопасности ООН. То есть это наше міжнародне обязательство. Не до того моменту, згідно з тою, що ви називаєте формулою Штайнмайера, не тоді отримає там Україна про контроль на границю йдеться, а про вивід російських військ, роззброєння бойовиків, складення зброї і тому подібне. До формулы Штайнмайера нету этого вообще ничего, это просто Ви последовательность. мені покажіть хоча б один документ, в якому написано формула Штайнмайера. Не існує цього. Була одна пропозиція, від якої сам Штайнмайер відмовився. Петра Алексеевича, где он рассказывает о том, как прекрасна формула Штайнмайера в 2015 году. Вибачте, мене звуть Тарас В'ячеславович, а не Дмитро Олексійович. Я говорю від себе, і я все-таки міжнародник, юрист, і я дуже добре розумію, чим такі речі загрожують. Проведення виборів на територіях, які є окуповані, без гарантій, що навіть після цих виборів, так я розумію, там, знаєте, хороших, гарних патріотів України там, напевне, не оберуть. Там, напевне, оберуть людей, які будуть мислити там дуже проросійські, там чи сепаратистські. Але ці люди мають бути в законодавчому полі України, а не під контролем російської армії, яка там спокійно може після того і залишитися. Выборы по Конституции Украины не подразумевают наличие там российской армии. Более того, то, что подписано в Минских соглашениях, там даже не указано, что выборы должны быть по Конституции Украины. Там указано по правилам ОБСЕ. Правила ОБСЕ говорят о том, что во время выборов не должны находиться иностранные военные на территории, где проходят эти выборы. И к нам в эфир врывается Татьяна Даниленко, традиционно под аплодисменты. Давайте его приветствуем. Здравствуйте. Татьяна, чтобы коротко ввести в курс дела, сейчас вопрос один для всех касательно формулы Штайнмайера. Победа или поражение? Давайте сейчас Александру еще дадим высказаться как раз, потому что так уже пошла дискуссия. Александр, ваша позиція. Дякую, друзі. В першу чергу треба зауважити, що ми говоримо зараз про Мінські угоди, які нам нав'язували дорожньою картою капітуляції наших територій, нашої держави. Що ми сьогодні маємо? Попри все, вибори, не вибори. Давайте подумаємо. На східній території України живе якийсь конкретний народ окремий? Чи може там якась релігійна група, яка потребує автономії? Що це? А це означає те, що сьогодні провести ці вибори на цих територіях означає легалізувати будь-яку автономію за рахунок того, що там знаходиться чужа армія, окупаційна армія. Ми говоримо про те, що сьогодні станеться прецедент, коли будь-які російські війська, які будуть знаходитися на будь-якій території, будуть вимагати через міжнародне суспільство автономії, проведення виборів. А що далі? Закарпаття? Одеса? Південь України? Я перепрошую, а де формуль Штайнмайера, якщо вона вирішує питання української окупації? Де питання Криму? А де питання того, що наші хлопці, які мають бути відведені за кілометр 2, скажіть, будь ласка, хто-небудь бачив, як вони вриваються в землю, окопи, бліндажі, і тепер їх виведе під градові удари? Ви забули Савур-Могилу? Ви забули, як з 20-кілометрової зони з Російської Федерації градово обстрілювали наші позиції? Куди вивезти хлопців, скажіть, а? В поле? Будь ласка, ви одні зробіть третій Іловайськ, Дебальцеве, виводьте хлопців, виводьте їх з заборонених споруд їх, і буде вам формула Штайнмайера. А давайте военных
будь ласка. послушаем бойцов, что Я они так думают. само був керівником прес-служби полку Азов і знаю, що це таке. Коли ти зриваєшся з позиції, відходиш куди в полі, будете за деревами сидіти, коли у вас буде знову російська армія, якої там нема, і згідно форми Штайнмайєра її там теж нема. І згідно будь-яких засідань ПАРЕ, ООН, там нема російської армії, ви розумієте це? І ще одне. Яким чином ті негідники, які стріляли в цивільне населення, які стріляли в нашу армію, сьогодні будуть використовуватися під поняттям народної міліції? Хто це народна міліція? Ці бандити? А водночас і Псковська дивізія десантна, це теж буде народна міліція. Кого вони будуть обирати? Що, невже я зможу поїхати і сказати, голосуйте за національний корпус на цих територіях? Ви розумієте, кого вони оберуть? Яким чином буде діяти міліція? І зрештою, яким чином зробити вибори за тільки спостереженням місії ОБСЄ? Хто така місія ОБСЄ? Громадська організація, де донорами є міжнародні організації країни, і в тому числі Російська Федерація, яка утримує ОБСЄ в тому числі. І водночас, давайте подумаємо про інше. Яким чином можна говорити взагалі про будь-які демократичні вибори, коли наші прикордонники не стоять на українсько-російській границі? Дурниці абсолютні. Спасибо. Да, конечно. Знаете, вот то, что говорят гости, это хорошо и правильно. А вот то, что нам сейчас пытаются, как когда-то сказал один украинский политик, впихнуть невпихуемое, да, вот это смешно. Когда физическое лицо Леонид Кучма подписывает от своего имени бумажку на туалетной бумаге, вы меня извините, документ, не имеющий бланка, то есть оно не адресовано никому, у него нет таких полномочий, и вся страна и все европейское и мировое сообщество это обсуждает. Нас от чего-то хотят в очередной раз отвлечь. Что касается местных выборов. Выборы на оккупированной части Донецкой и Луганской области возможны только в одном варианте. Украинские пограничники берут под контроль границу, в Донецк заходит Азов, в Луган заходит Айдар. И проходят честные, нормальные выборы. Никаких проблем. Но, знаете, мне смешно слушать Тимошенко, мне смешно слышать Порошенко. Это люди, которые 5 лет забили и не сделали пальцем, не пошевелили ничего для урегулирования питання місцевого самоврядування на оккупованной, аннексованной территории. Перед вами сидит мэр оккупированного города, который не может устроиться на работу, потому что не может уволиться. Госпожа Тимошенко нам в очередной раз чешет по ушам. Власенко, ее депутат, являлся председателем комитета місцевого самоврядування. Мы просили его, ребята, вы примите какой-то закон. Сегодня я вам скажу, все зрадники українського народу і держави в лице держслужбовців, працівників місцевого самоврядування, мерів міст, сіл, які знаходяться на території окупованій, до сих пор являются украинскими мэрами. То же самое я хочу сказать и про Крым. И если у нас в Луганской области выехало 5 мэров, то в Крыму выехал 1. Все остальные они предатели, но по действующим законам они являются украинскими мэрами, украинскими депутатами. Никто из них не лишен статуса, звания. Я не знаю, почему показывают господина Колывана по экрану, да, который уже давно не является руководителем Луганской Народной Республики. Я говорю о Плотницком. А не показывают господина Пасечника, который официально де-юре и де-факто является полковником СБУ Украины. И мы слышим 5 лет от тех негодяев, которые были в прошлую каденцию. Я направил еще в 2014 году все документы для того, чтобы они приняли закон. И урегулювали питання на оккупованной и аннексованной территории с місцевим самоврядуванням. То же самое я сделал и направил депутатам от Луганщины в этот раз, когда они пришли в новую каденцию. И вы знаете, ни тем, ни этим это не интересно. Они приходят нажимать на кнопки, они физически не могут прочитать те законы, за которые они голосуют. Я не знаю, где их пишут. И я вам скажу, что это все может закончиться очень плохо. Евгений вот правильно сказал, говорит, еще и в ЦВК надо включить Айдар, Азов, Донбасс на той территории. И тогда выборы пройдут нормально. Вы можете себе представить, что я буду баллотироваться в городе, в котором я являюсь мэр, как бывший боец батальона Айдар в том числе? Поэтому, когда нам сегодня все это рассказывают, нас хотят отвлечь от продажи и распродажи украинской земли. Спасибо. Татьяна, вот к вам вопрос также. Тут уже у нас пошла дискуссия, но все же, формула Штайнмайера.
Зрада чи перемога? Победа или поражение? Ваше мнение? Ну, це поки що не зрада і не перемога, тому що це попередні домовленості, які не є ні частиною українського законодавства, ні частиною міжнародного законодавства. Це попередні домовленості, на які поспішила погодитись українська влада. Попереду нормандський формат, зустріч президентів, де це буде закріплено персональним словом президента Володимира Зеленського. Наскільки ми розуміємо, і він дуже поспішає з якихось причин все це зробити. А ось коли ми вже знову в'яжемося в нові міжнародні домовленості, які, можливо, будуть закріплені потім на Радбезі ООН, як Мінські угоди, так, які не мають жодного юридичного статусу з точки зору міжнародного права, але вони, от ми вже взяли зобов'язання рішенням Радбезу ООН на себе їх виконувати, так? І ми знову опинимося в ситуації, коли ми будемо якимсь чином шукати вихід з абсурдних домовленостей, вже яким чином можна проводити вибори на окупованій території з окупантом. Ну, ми ж не заперечуємо, що ніхто ж тут, я думаю, не заперечує, що там перебувають російські війська і колабораціоністи з Росією, так? Тобто люди, які пішли воювати за іншу державу на нашій території. Ми там будемо з цими всіма персонажами проводити вибори і легалізуємо це, от все те, що там відбувається. Да? То есть, по сути, то, что в 2014 году, с 2014 года, так называемые псевдореспублики требуют от Украины, вот это, сейчас это происходит, по сути, легализация. Вы это имеете в виду? Ну, по суті, легализация того, чего они требовали. Ні, просто на Україні залишається все як є, але між нами тепер не буде лінії розмежування, всі зможуть мігрувати як завгодно, ще активніше, ніж зараз. І ми беремо на себе соціальні зобов'язання. Ми там в Мінських угодах передбачено, що перш за все ми повинні профінансувати школи, лікарні, там, ну і так далі, відбудову того, що було розмародерено. Другий, Минских соглашений. це Мінські угоди. Это Да Минские нет там соглашения. этого. Это Конечно, чушь есть. Это одно из полная. первых пунктов. Откройте Минские соглашения. Давайте откроем Минские Откройте соглашения. Минские Там этого соглашения и нет. прочитайте, Этого что там там нет. написано. Там Ну, нет. прочитайте, что там написано. Там есть пункт о нормализации экономической деятельности, где там написано, что мы должны что-то финансировать. А кто должен Я хоть убей, финансировать? не могу. Местные бюджеты, наверное. Контрибуції репарації за Извините, а вы знищені сейчас міста? репарации Херсону платите или нет? Причому тут Херсон? Вибачте, а хто буде вирішувати економічне питання самої України, якщо Російська Федерація нанесла неймовірні збитки українській державі, зруйнувавши економічну структуру? Хто буде По платити? очереди, давайте Штайнмайер? уважать друг друга. Подождите, мы сейчас не говорим ни про репарации, ни про восстановление. Мы говорим про финансирование повседневной деятельности. На любой территории есть предприятия. Предприятия платят налоги. Из этих налогов они себя и финансируют. Вы представляете, в Донецкой и Луганской области есть предприятия. И они платят налоги. Давайте мы перейдем к обсуждению Минского соглашения. Штайнмайеру. Да, давайте мы перейдем, безусловно, к обсуждению темы Зеленский сказал очень... Извините. Зеленский очень прямым текстом Давайте сказал, перейдем. по особому статусу будет принят отдельный закон. Мы еще не знаем с вами ни одной строчки, но мы уже сделали все выводы. Что там будет написано? Уже зрада-зрадонька. Так вам просто Зеленский может не нравится. Вот и все. Энрике, давайте все-таки вернемся к обсуждению формулы Штайнмайера и потом обсудим в том числе Минские соглашения. Формула Штайнмайера Сергей, – це вибори в умовах окупації. Да, Ось это в Минске формула написано было, Штайнмайера. да, именно так мы взяли на себя Формула эти Штайнмайера – це вибори. Давайте не будемо зараз пересмикувати давайте, речі. Сергей, на своей странице, да, я вот хочу вас спросить следующее. На своей странице Facebook вы написали, ссылаясь на письмо Кучмы, в котором подтверждается формула Штайнмайера, вы написали, цитирую, это просто передутый пиаром рабочий документ. Вы действительно не видите сейчас какой-либо угрозы вот в подписанной формуле? Угроз множество, но они не в том письме, которое подписал Кучма. Вот они не в этом тексте. В этом тексте есть достаточно много вполне приличных условий, которые при нормальном подходе и нормальной их реализации они обеспечивают интересы именно Украины. Но при этом существует огромное количество угроз, которые, я подозреваю, в администрации, в офисе президента не видят или недооценивают, или оценивают как-то не так. То, что сейчас прозвучало, в основном от коллег, я расцениваю как споры со своими собственными, с их собственным пониманием того, что они понимают под формулой Штайнмайера. Это не конкретный текст, это то, что вы, то есть все интерпретируют по-своему. Интерпретировали, да, и со своими интерпретациями спорите. Конечно, это следствие колоссального провала в коммуникации офиса президента. Они не
Они не объяснили, точнее попытались объяснить, но это не получилось. Мы по-прежнему спорим не с бумагой, которую мы видим, а со своими собственными страхами, со своими собственными фантазиями. Да, это страшные фантазии, никто же не спорит, Это, кстати, это угроза. уже, если я не ошибаюсь, не первая далеко новость, которую мы узнаем из российских СМИ. Да, это а не тоже, из Да, украинских. это тоже подписание провал, Штайнмайера мы тоже узнали из неправильно. СМИ, именно это в области правда, да. коммуникации. Что касается самого письма, которое подписал Леонид Данилович, я считаю, что там есть одна ключевая позиция в соответствии с Конституцией и законами Украины. И, Его не было в Минских и соглашениях. если мы будем жестко придерживаться этой линии, мы обеспечим, во-первых, деоккупацию всех территорий, потому что никакое действие законов и Конституции Украины на оккупированной территории невозможно в принципе. Мы обеспечим воссоздание всех административных государственных структур, потому что они предусмотрены для всей территории Украины, для всей территории, на которую распространяется суверенитет Украины. Мы восстановим там ЦВК, мы соберем списки голосующих, кто должен голосовать, мы эти списки утвердим, мы их проверим, причем проверим очень жестко. Поїхати нормально, да, Микола Якщо ми туди Если- не поїдемо, залишиться И суть заключается в том, секундочку, Что-то там рассказать. Понимаете? Вы рассказываете вещи, может быть, и положительные, но зачем обманывать людей? Я не собираюсь Я вам обманывать. еще раз говорю, Следующее, что я хочу сказать, это то, что пока не будет эти взяты под условия украинский невыполнимы. контроль границы Украины. И я вам хочу сказать, как гражданин Украины, отвод войск мы можем совершить хоть сейчас к русско-украинской границе. закончу. Никаких проблем я в этом не вижу. Дима, скажи. все, что я, извините, Дима, естественно, я буквально одну минуточку. Все, что я перечислил, нам, скорее всего, я уверен в этом практически на 99% сделать не удастся. И поэтому выборов на оккупированных территориях не будет. Но при этом сохранятся санкции против России. Санкции, А естественно, если бы мы против России отказались, сохранятся. то санкции бы убрали. Вот в Якби чому ми нюанс. не давали обіцянок зробити те, що Тарасе, потім буде спитайте у неможливо Петра зробити, Олексійовича, спитайте тоді у би і не Петра стояло Олексійовича, питання, чому бути він чи це не зробив? бути Я не видів санкціям. ні Коли ми одного беремо підписаного обіцянки, нам їх доведеться вже виконувати, вже пообіцяли, багато пообіцяли. Тепер маленька річ. Пункт перший. Коли мені говорять, я знову цю фразу повторю, коли мені говорять, що в тому, що підписав Кучма, нічого страшного немає, там є одне слово страшне. Закон оцей про особливий статус Донбасу буде діяти на постійно, а не на тимчасово. Це абсолютний зло, якого ніхто ніколи навіть допустити не міг такої думки. Момент другий. Знову кажу, ми говоримо про форму Штайнмайєра, забуваючи, що форму Штайнмайєра ніколи, на відміну від там меморандуму Мореля, від заяви там Нуланда, Лаврова, тощо ніколи не була формалізована. Це була єдина пропозиція, про що діаметрально протилежне, що до цього говорить що не Зеленський, формалізовано, не діаметрально буде протилежне до того, що було. Пропозиція була, оскільки ми зайшли в тупик, на берлінській зустрічі міністрів закордонних справ Нормандської четвірки сказав тоді Штайнмайєр цю фразу, в якої, я ще раз кажу, він потім через рік відмовився, де завоював цю заяву свою. Він сказав, так давайте, головне проведемо вибори, а далі якось буде, без виведення військ, без нічого. І коли ви розказуєте теж, що мінських домовленостей, це все записано, що зараз хоче реалізувати під виглядом так званої формули Штайнмайєра, насправді Путіна Зеленського, хоче Зеленський реалізувати, я вам хочу нагадати, в мінських домовленостях є спочатку безпекова частина, в якій йдуть серед інших пунктів виведення іноземних військ, розпуск, припинення діяльність незаконних збройних формувань, т.д. т.п. І після того тільки йдуть вибори. Так, там є після того, правда, єдиний момент, в чому я казав якраз, щоб не пересмикувати, не виведення військ, а повернення нам контролю за границею. Дійсно, в мінських домовленостях це була єдина поступка України, яка була неприйнятна, буде після виборів. Але ми добилися для цього компенсації цього під час Мінська-2, ще до моменту, як було в Дебальцево події, добилися того, що було узгоджено протокол про міжнародних спостерігачів, які мають прийти на ті території. Вони мали компенсувати оцей єдиний пункт. Формула так звана Штайнмайєра, те, що в неї вкладено, вже і Путін про це сказав, і його маріонетки в Донецьку, Луганську сказали, вже Макрон навіть про це говорить, вона передбачає, що можна вибори провести отак, при росіянах, при всіх. Зеленський каже, що ні, але при тому говорить про формулу Штайнмайєра. Меня совершенно не беспокоит то, что говорят можна запитання, донецкие панове, до вас эти всіх? деятели. Можна запитання до вас всіх? Я так розумію,
розумію, що ви вважаєте, що формула Штайнмайєра і домовленості, яких Україна 1 жовтня досягла в Мінську, є, ну, хоча б спробою нормалізувати ситуацію. Правильно розумію? Або дипломатичним позиціонуванням. А як? Це просто маленький шажок вперед. Маленький шажочок вперед. Я вважаю, що те, що там включили в Конституцію України, це поліпшення, ніж те, що підписував Порошенко. Поліпшення, ніж те, що... Да. Тому що а можна Порошенка цього не питання було? про поліпшення? Да? Дивіться, ми домовилися в Мінську про розведення сил і засобів, ну, відступ української армії, да, ще в 2 точках фронту. На Донеччині і на Луганщині. А проукраїнські активісти, патріоти, ті люди, які, а це, ну, переважно всі молоді люди воювали в Золотому і в Петрівському, да? Їм що робити? Вони зараз будуть сірою зоною. До них зараз знову перейдуть ДНР, ЛНР, так як ми вже бачимо це в Новолуганському, так? Ну, от що робити? Їм як жити далі? Якщо туди перейдуть ДНР, ЛНР, Ну, це вони вже- порушення домовленості. Послухайте, ну, палатка ЛНР стоїть в першій точці розведення. А може к людині з Луганська звернемося? Ми наразі обговорюємо питання модальності виборів. Ми сперечаємося. От зараз українські війська прийдуть на кордон і все буде добре. І всі мешканці окупованого Донбасу як один проголосують за українську Україну. Так от, шановні, про що ми сперечаємося? У 2010 році я балотувався на посаду мера Луганська. Я пояснюю, як це відбувалося. Це українське місто, де, власне, працювали начебто українські ЗМІ, начебто українське СБУ. Але це напади на офіс. От пан Микола знає. Напади на активістів. Мої однопартійці ходили з холодною зброєю. Українська міліція нас ловила і порушувала кримінальні справи за незаконне володіння і зберігання холодної зброї. Оце реалії були українських виборів в українському Луганську в 2010 році. Це порушені кримінальні справи, це будь-які перешкоджання в моменті, скажімо, висвітлення інформації в ЗМІ. Про що ми говоримо? Пані Тетяна, те саме, але я, пані Тетяна, знаєте, дайте мені сказати, знаєте, який сумарний був результат проукраїнських партій на цих виборах, парламентських, місцевих? 5, максимум 7%. Це за умови наявності на тих територіях умовно проукраїнського електорату. Наразі 1,5 мільйона виїхало на наші території. Немає потенційних виборів. Добре, завтра ми встановили контроль над кордоном. Хто буде голосувати? За кого голосувати? Основне. І тут питання, пане Олеже, і присутні. Хто буде голосувати? Ви правильно, пане Сергій, сказали про загрози. Так от загрози полягають в тому, що напередодні, власне, підписання формули Штайнмайєра Міністерство внутрішніх справ Російської Федерації виділяє 1 мільярд рублів додаткового фінансування на діяльність міграційних служб, які займаються видачею російських паспортів. До 2021 року планується видача 400 тисяч російських паспортів. 400. Про яку модальність виборів ми з вами розмовляємо? Наразі там 15 тисяч громадян Росії. Це вже дає законні підстави Російській Федерації в будь-який момент почати військове вторгнення на ті території. Це один момент. Друге, по формулі Штайнмайєра. Ризики, не ризики. Я пояснюю, наразі є 2 питання, які всі оминають. Це, власне, вибори і можливість амністії. Оці 2 питання – це переведення конфлікту з військової агресії, вторгнення з боку Російської Федерації у виключно внутрішній конфлікт. Це, власне, і вимагає Росія. Я не розумію, чому в Офісі Президента цього не розуміють. Розумієте, це громадянська війна, фактично. І друге, виходять експерти і розповідають, якщо не буде підписана формула Штайнмайєра в нормандському форматі, з Росії знімуть економічні санкції. Так от ідіотам корисним я хотів би пояснити. Якщо ми підпишемо формулу Штайнмайєра в нормандському форматі і визнаємо внутрішній конфлікт, у Росії будуть всі підстави заявити про те, що ми а. не сторона конфлікту, б. не учасник конфлікту, суто громадянський конфлікт і відповідно на наступний день знімайте з нас економічні санкції. Крим винесений за рамки питань. Все. Росія – це план Росії. Почуйте нас, луганчан. Просто. Народный депутат И крымчан, Украины. я перепрошую. Я бы хотел еще добавить
с точки зрения рядового бойца 14-15 года. «Слуга народа» партия надеется, что там особенно выделено, что выборы будут проходить под контролем ОБСЕ. Вы напрасно представляете ОБСЕ как какого-то всесильного доброго волшебника. Это большей частью хорошие европейские люди, которые испаряются с места своего пребывания от одного недоброго взгляда на них. Они ничего не контролируют. Они появляются после события, что-то фиксируют, но на процесс они не влияют абсолютно. Что они там собираются контролировать среди двух армейских корпусов, которые имеют подчинение непосредственно Южному военному округу Министерства обороны РФ, совершенно непонятно. И еще хотел бы я сказать. Если там будут проведены выборы, они получат донецкие суды из своих людей. И эти суды нас, добровольцев, за цугундер подтянут. Я этого не хочу. У меня остается одна возможность. Я ухожу на Волынь к своим. Волынские сказали: мы отгородимся, разбирайтесь с сепарами сами. И это страшный сон Голобородько в сериале. Все по сценарию. То есть, по сути, вот Евгений сказал вещи, да, что уходит на Волынь. Но сегодня обсуждалось... У нас есть это. Давайте посмотрим вот то, что вы сказали. Сон становится явью из фильма о Голобородько. Это что? Вы же не в курсе. Василий Петрович, это наша с вами Родина. 28 великих, могучих, независимых государств. Здесь мы показали всего лишь 20 секунд, чтобы не нарушать авторские права. Но вы в целом поняли. Это отрывок из фильма «Слуга народа». Страшный сон Голобородька. Там прозвучала основна фраза в цьому уривку. Ви ж не в курсі. Він не в курсі, що таке план Штайнмайєра. Він не в курсі, що таке є пропозиції Козака, які пропонували Придністров'ю, а потім пропонували нам. І зараз про них знову згадаємо. Ми зараз говоримо про один документ, який підписав Кучма, на якому я ще наголошую, що там є одне слово, яке є злочином проти Конституції України, і все, і більше нічого. І ми говоримо про те, що всі повторюють поки що тільки на словах, що формула Штайнмайєра, яка, я ще раз кажу, передбачає, що не тільки, я ще раз заявляю, не тільки перед виборами не підуть звідти росіяни, а де гарантія, що після виборів вони не залишаться контролювати ті місця? Оце гірша біда навіть, ніж те, що вибори пройдуть невільними, нечесними, несправедливими. Але на превеликий жаль, та людина, яка сьогодні уповноважена виконувати посаду президента, вона не в курсі цих речей. Він радий, що з ним зустрінуться в нормандському форматі. Порошенко зустрічалися, з ним не зустрічалися. Зараз зустрінуть. За це він готовий піти на багато речей. Це жахливі речі. Оце некомпетентність страшніша, ніж пряма зрада. Народный депутат Украины Богдан Еременко, выступая с трибуны Верховной Рады, сказал, что подписание формулы Штайнмайера является условием Российской Федерации для встречи в нормандском формате. Окей, но так сложилось, что в России мы теперь слышим другие месседжи. Разведите войска, а потом нормандский формат. Вам не кажется, что разводят нас, не войска? Мне кажется, что вас разводят политические оппоненты. Они просто берут и создают какую-то, не знаю, информационную, массовую дезинформацию. Потому что Порошенко это согласовал с 2016 года. Деньги напечатать книгу «Минские соглашения для Всегда и всех. Она никогда не перестанет это делать. Постоянные условия, это ведь может быть длиться бесконечно. Она постоянно выдвигает новые условия. Она их будет выдвигать дальше. Это один из факторов того, что если встреча в нормандском формате даже состоится, после нее появятся новые условия. И до выборов просто дело не дойдет. Но санкции сохранятся. Буквально на каждом шагу выполнения тех соглашений, попыток выполнения тех соглашений, принятия закона об особом статусе может произойти сбой. Причем он зависит не только от того, что мы здесь можем сделать что-то плохо или что-то, не дай бог, в интересах России, в ущерб своим интересам, но и просто по воле Российской Федерации. На своей территории, на территории, на которой она контролирует, она может делать все, что угодно.
она может провести, допустим, теракт в Крыму, крупный, с большими человеческими жертвами, и оставить там визитку Яроша. И Смотрите. все. И на этом весь процесс дипломатически будет завершен. Она может даже ничего такого не делать, а просто сказать: все, мы выходим из процесса, Но на этом все при закончится. этом я бы хотела отметить, что вот до этого сколько пытались обменять Сенцова, Моряков, да, предыдущие гениальные, как вы говорите, дипломаты, им это не удавалось. Обменяли их сейчас. Извините, журналиста украинского радио за 2 дня обменяли. Порошенко его не менял 2 года. Это, Татьяна, это, ну, Это здесь говорит тоже... о том, что они могут вести переговоры. Тому що там не було обміну, їх віддав Путін, тому що він зрозумів, що йому їх зараз вигідно віддати. Він їх тримав, тому що він бачив, починаючи з 18-го року, коли Порошенко взагалі по рейтингах скотився на 6-те місце. Пригадуєте, було ясно, що Порошенко не перемагає на виборах практично всім і Путіну. І він розумів, прийде хтось договороспособний. Тоді навіть не про Зеленського думав. Я думаю, що тоді сподівалися на Тимошенко більше. І з ними ми домовимося, і там ми будемо шантажувати, як звичайні рабовласники чи захоплювачі заручників. Зеленський зробив страшну річ. Він не повернув заручників. Він поміняв наших полонених заручників на суверенітет України. Мы пока этого не знаем. Давайте, смотрите. Этим заручникам Можно их задать вам женам. вопрос? Да. Вы были заместителем министра информационной политики Да, ушла 3 в каденции 16 Петра году. Порошенко. Вы После не скандала ощущаете с на себе иностранным. ответственность за то, что, возможно, что-то было сделано не до конца? Я зря вообще пошла в то правительство, но я верила в то, что эти люди будут честны. Они оказались циничными ублюдками. Но вы на себе ответственности не ощущаете? После панамских офшоров, когда у Петра Алексеевича, по-моему, перемкнуло, он начал воевать просто со всеми журналистами, со всеми антикоррупционными активистами, я собралась и ушла. Понятно. Смотрите, мы очень говорим много про формулу Штайнмайера, про Германию. Давайте у Германии непосредственно и спросим, что там вообще думают. Борис Райчустер, журналист, у нас на прямой связи с Германией. Борис, здравствуйте. Борис. Как вы нас слышите, Борис? Здравствуйте. Вы в эфире. Борис нас. Борис не слышит нас. Борис, вы нас слышите? Еще раз давайте попробуем. Борис, обратите на нас внимание. Здравствуйте. Здравствуйте, Борис. Вас слышу. Отлично. Борис, мы тут очень много обсуждаем про формулу Штайнмайера. И в целом, хорошо это плохо, победа или поражение. Что в Германии вообще говорят про это, и как на это реагируют, и как это воспринимают? Пожалуйста. Ну, наверное, это вас расстраивает, но надо же честно говорить. И мне кажется, что в Германии особо вообще не реагирует, особо не воспринимает, и что это как бы 25-я тема, то есть на это не обращает особое внимание. А там, где это слышно, тогда это под таким общим соусом. Ну, слава богу, они приближаются, хорошо, может, сейчас что-то спокойнее будет. Но интерес к Украине, интерес к этому конфликту, к этой войне, как ее надо правильно называть, увы, достаточно маленький в Германии. Это, скорее всего, так, что вот они надоели, там одни страны с другими странами воюют, и вот лучше бы тишина была бы. Я это считаю стыдно, я это считаю позорно, и мне больше всего возмущают, когда говорят, ну лишь бы не было бы войны в Европе, и при этом забывают, что эта война уже есть, что просто Украина под этой атакой, но это вытесняется. Борис, а вот как вы считаете, в Германии сейчас, не только в Германии, а в Европе понимают, что амбиции Владимира Путина – это далеко не Украина? Нет, это уж я ответственно могу за Германию говорить, там это абсолютно не понимают, там такое ощущение, надо с ним договориться, но мы же тоже многое неправильно делали, надо его понимать, и тогда все будет хорошо. То есть лобби Путина в Германии очень сильные, и он очень удачно это внедрил в мозги немцев. Был опрос недавно, 70% немцев считают американцев самой большой угрозой нашего традиционного союзника, который нас спас, который нас строил в хорошем плане. 70% считают угрозой, а Путина только 30%. Русской пропаганде удалось сбить
компас немцев. Это очень грустно, и особенно для Украины это очень опасно. Для нас тоже. Борис, ну все-таки я хотела уточнить, а подписание этой формулы это все-таки победа или поражение, как вы считаете? Очень, вы имеете в виду то, что тогда это подписали, Штайнмайера, или то, что сейчас которую это? сейчас утвердили в трехсторонней контактной группе в Минске? Я бы сказал, что Зеленский этим идет на очень тонкий лед. Он сажается за один стол с шуликами, с наперсточниками. И если он действительно сможет переиграть Путина в этом, тогда это хорошо. Но я знаю Путина, это ФСБшная школа, КГБшная школа, и я очень боюсь, что он тут все-таки окажется хитрее. Я считаю, это очень опасная игра, которую сейчас играет Зеленский. Он может выиграть, если он действительно тут может быть хитрее русской стороны, и я ему это желаю от всей души, но зная Путина, зная КГБ, зная всю эту контору, зная, как Кремль работает, я все-таки боюсь, что Зеленский может оказаться слабее. Будем смотреть правде в глаза. Спасибо большое. Борис Райтшустер, публицист из Германии, журналист, был с нами на прямой связи. Немецкие журналисты говорят, очень опасная игра идет по тонкому льду Зеленский. Вы согласны? Политики и немецкие дипломаты говорят абсолютно противоположное. Вот на этой неделе было 30-летие воссоединения Германии, был прием в посольстве, и ни посол, ни их коммуникационщики, они все подходили ко мне и говорили: Таня, а что происходит? Из-за чего люди так возмущаются? Вы же это подписали в 2014 году, в 2015 году, в 2016 подтвердил Порошенко формулу Штайнмайера. В чому проблема-то сейчас? Слухайте, ну я дуже вас прошу, ну не пересмикуйте факти. Формулу Штайнмайера ніхто ніколи не підписав. Підписали Есть интервью Порошенко, где он говорит, формула Штайнмайера, это мені вам відповісти. Підписали жорсткий порядок дій. І коли Штайнмайер на берлінській зустрічі нормандської четвірки запропонував відійти від цього порядку, українська сторона відмовилася і ніколи на це не погодилася. Україні те, що зараз розказує Зеленський, як будуть гарантії зроблені, щоб вибори не відбулися під окупантами, що, ще раз кажу, напряму 100% суперечить позиції Зеленського, так от те, що говорить позиції формули так званої Штайнмайера, те, що говорить Зеленський, це виписано в законі, який вже проанонсовано, що він не буде продовжено. Це закон про особливості місцевого самоврядування в ОРДЛО. Весною 2015 року до нього були внесені зміни, доповнення президентським законопроектом, яким було виписано все те, про що зараз розказує Зеленський. Там було написано, що цей закон почне діяти тільки після того, коли відбудуться вибори. Про це нема в Штайнмайера, про це є в Порошенка, в його законопроекті. Коли відбудуться вибори чесні на Донбасі. А ті вибори мають відбутися. І далі йде, по-моєму, 8 чи 11 пунктів, де все це розписано. Коли звідти будуть виведені всі до останнього російські війська. Кульсум, я Ви вже прочитайте зачитав 3 закон, формули слухайте, Штайнмайера. ви читайте закони української держави, які сьогодні чинні, до речі, надіючи чинні. Формула Штайнмайера об этом не говорит. Тоже у нас тоже. Но здесь присутствуем мы, не присутствует Зеленский, не присутствует Петр Алексеевич. Давайте говорить о том, как мы это видим. Но я очень прошу, отделяйте, пожалуйста, текст от своих опасений, Я фантазий и процитував так вам далее. закон, чинний закон української держави. Мені кажуть, що я говорю неправду. Вы можете цитировать тот закон, который будет принят до 31 Слухайте, я декабря. бачу, як іде Нету логіка текста. поступок. На превеликий жаль. Слухайте, я ще, крім всього іншого, є аналітик. Якщо ми нас зібрали сюди, щоб ми говорили про те, що є на сьогоднішній день, то ми маємо говорити про те, що відбудеться до сьогоднішнього дня. Нас зібрали говорити про формулу Штайнмайера. Оскільки Штайнмайер від своєї формули відмовився, пункт 1, оскільки вона ніколи не була підтримана офіційно в нормандському форматі, пункт 2, тоді давайте йдемо додому, розходимося. Нема про що говорити. Ми говоримо тут як аналітики, які мають зобразити, є загрози чи нема. Ведучі нам поставили це питання. Це перемога чи зрада, чи є загрози, чи це будуть успіхи. Ми відповідаємо на це. Чому ви кажете говорити про те, що було? Про те, що було, я можу розказувати. Я дуже багато знаю речей, які були. Крім всього іншого, коли ми говоримо про те, як там Зеленський, чи хтось має з Путіним спілкуватися, я не думаю, що хтось з вас мав досвід годинної розмови особисто з Володимиром Володимировичем. А я мав. І я мав дуже добре спілкування з кількома президентами України, які мали дуже довгі, важкі переговори з Путіним. Я з перших рук теж знаю, що це таке спілкуватися з цією людиною. І як таких людей, як Зеленський, він його має через коліно одним помахом. Энвер Велеляев, пожалуйста, вам слово. Я хотел бы обратиться к пане Татьяне. Слушайте, ну вы
постоянно Порошенко, Порошенко, это Порошенко. Нету Порошенко, поэтому он не президент больше, потому что некоторые вещи неправильно делал. Вот. Теперь по Зеленскому. Хотел бы поинтересоваться. Он давал гарантии, говорит, под мои личные гарантии при разводе войск я даю каждому жителю, что с ними ничего не произойдет, местным жителям, там, в Золотом, в станице Луганской, в Счастье. Какие он может гарантии дать? Он туда переедет со своей семьей, там будет жить. Ну, вот. Энвера, давайте, Ну как это спросите у него? Энвера, давайте послушаем президента Зеленского, который говорит, что он дает эти гарантии. Було досягнуто домовленості про початок розведення військ. Теж всіх вітаю з початком. Дуже віримо в це. Проведення розведення військ у Петрівському та Золотому. Хочу заспокоїти, до речі, місцеве населення. Я особисто гарантую, що ви будете захищені і відвід військових ніяк не вплине на вашу безпеку. Ну вот, собственно, возникает вопрос, а гарантия это что? То есть как они будут давать эту гарантию? А ви мені скажіть тоді відповідь на одне маленьке питання. Розведення військ від якої лінії? Ми говоримо про це все має бути в межах нормандського формату і підготовка для нього. Очевидно, від тої лінії, яка затверджена нормандським форматом. Лінія розмежування, за якою Дебальцеве перебуває в українській зоні відповідальності, а не в них. Від цієї, дозвольте, я закінчу. Це означає, від цієї лінії ми маємо від цієї лінії відійти на тих 5 чи 10 кілометрів. Більшості місць наші війська більше, ніж за 5 чи 10 кілометрів від цієї лінії віддалені. І бойовики не від того місця, де вони зараз є, а від тої лінії мають відійти на 5 чи 10. Тобто реально, оскільки вони заходять за лінію на наш бік, вони ще додатково мають відійти. Це було як логіка нормальна. В нас розведення, власне кажучи, відбулося тільки в тих місцях, де лінія реально дотримувалася. Район там Станично-Луганської, де лінія проходила по ріці, і реально вона там була. Там відбулося розведення. Розведення в Золотому, де Золоте повністю в нашою має бути зоною управління. Лінія по другий бік проходить, вона порушена бойовиками, і ми зараз розказуємо, що ми під це підписуємося. Оце конкретний факт, що вже відбулося. А зачем отходить? Це ж наша територія. Абсолютно з вами згоден. Мені взагалі не зрозуміло, чому стоїть питання розведення українських військ на українській території. Я перепрошую, ми її звільняли. Починаючи з 2014 року вирізалася метр за метром. А тепер по самому розведенню і по тій небезпеці, яка, власне, і готується Російській Федерації. Нагадаю, 1 числа пан Зеленський виходить і говорить про те, що 7 жовтня має відбутися розведення в Золотому і Петровському. Це розведення напряму прив'язане к нормандському формату. Це умови Путіна. Якщо відбувається розведення, відповідно, зустрічаємося. Тепер подивимося, що відбувається і в Золотому, і Петрівському. 2 і 3 числа місія ОБСЄ фіксує різке загострення на цій ділянці фронту і обстріли позицій ЗСУ вже не зі стрілецької, а забороненою мінськими домовленостями зброї, мінометів накривати. Про що це свідчить? Росія створює так звану дипломатичну виделку, нас ставлять на шпагат. З одного боку, якщо Україна заявляє про те, що обстріли є наших позицій, і відповідно ми не відводимо війська, ми вставимо під питання сам нормандський формат. Якщо ми відводимо, тоді починається звинувачення у зраді. І тут питання до пана Зеленського, ви проявіть політичну волю. Всі питання задайте наразі місії ОБСЄ, хай вони вийдуть і підтвердять різке загострення, щоб не було звинувачень. Знаєте, це порада, щоб нас і ваш телеканал, і мене не звинувачували, що ми тільки критикуємо, ми даємо поради. Так от порада. Має місія ОБСЄ чітко дати аналіз ситуації поблизу Петровського і Золотого. І я закінчую. Ви знаєте, в чому небезпека цього розведення? Я вже говорив, але повторююся, для Офісу Президента. Золоте – це пряма дорога на Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне. Це основні промислові підприємства нашої території. Петрівська – це пряма дорога на Маріуполь. От з Азова стоїть людина. Танконебезпечний напрямок. Якщо ми хоча б на 100 метрів відведемо з Богданівки, вони вимагають відвести від висот. Ми віддаємо і порт, і 2 заводи. Все, немає у нас промисловості тоді. Я хотел бы... Да, конечно, Да. сейчас, секунду. Передайте, пожалуйста, микрофон. Милена, пожалуйста, поднесите микрофон. Я пока вам несут микрофон, хотел бы добавить буквально Вы знаете, час назад. я хочу сказать одну вещь, вот Дмитрия добавить, да. 1 числа вышел президент и заявил это, а
позавчера обстреляли на всякий случай школу в Золотом. А вчера один убитый. Ну, это На днях другая будут история. хоронить. Так вот, смотрите, школы находятся на территории, где учатся дети. И кто действительно прогарантирует безопасность граждан, которые там находятся? И вопрос же не только в Золотом. Мы помним Минск-1. Через 20 минут погибло больше 40 человек с 80-ки Айдара. Мы помним февраль, второе, мирная договоренность. Лена. Обстрелы не прекращались трое суток, погибли мирные жители на автовокзале в Счастье. И если мы возьмем любое действие, на которое идет Украина, на поступки России, сразу же начинается обострение и гибнут наши граждане, и мирные в том числе. Давайте дадим слово Юлии Толопе. Валькирия позывная. Добрый вечер. Знаете, я вам сейчас напомню ситуацию разведения войск. Я буду говорить по-русски, так как я гражданин Российской Федерации. До сих пор, к сожалению. С 1 по 5 сентября были выведены наши войска на 30 километров. Знаете, что это было? Я сидела 3 дня на блокпосту в Счастье и наблюдала, как куча техники отходит назад. И оставались только мы. В последний день, да тише, пацанов. 40 детей, которых не смогли опознать до сих пор. Последняя группа, которая должна... Эмма, подожди. Эмма. И Луганск, и ни разу не вспомнили за Крым. Вы живете дома у себя, у мамы? Вы можете к своей маме поехать? А вы? А вы воевали? А вы съездили, посмотрели? Не как они все ездят. Давайте поищите, чем я занимаюсь. Порадоваться. А поехали со мной, дорогой мой. Прямо сейчас. Почему бы и нет? И посмотрим на 42 соток сгоревших нахрен. Мы в окопе сейчас или где? А давай мы сейчас поговорим нормально. Да, я с вами говорю нормально. Не надо У меня нет войны с вами. Я пытаюсь найти... Потому что такие, как вы, которые очень хорошо понимают. Вы знаете разницу между оккупацией, аннексией и свободной жизнью? 2 года прожил. Радуйтесь, у меня же семья живет этому. 5 лет, и каждый год к ним приходят и обыскивают. Весело? Что ж вы не пожили дальше? А что ж вы не повоевали, идти колотить? Иди воюй дальше, ты же мужик. Идите вы воюете. Так мы только пришли, малыш. Ну, отлично. Вырубить тебя Я не сейчас, издеваюсь. отвечаешь, получишь. Если вы хотите идти воевать, идите воюйте. Ты сейчас получишь, отвечаешь. Успокойтесь, пожалуйста, держите себя в руках. Да, Юлия, дайте слово Юле, пожалуйста. Да, дайте слово Юле. Давайте, нет, давайте, пожалуйста, давайте все-таки, пожалуйста. Помолчите. Давайте без эмоций, давайте конструктив. Вы уходите? Да ладно, Вы серьезно? уходите? Ну что, человек пошел воевать, только надо разобраться, за Украину либо за ДНР. Смотрите ситуация. Вот сейчас хочу сказать то, что сказал... Энрике Менендес, глава аналитического центра Донбасский институт региональной политики, покинул нас с вами в этой Пошел студии. воевать. Да, Как? Юлия. Стало понятно. В общем, я рассказываю суть. 5 сентября была уничтожена наша группа, полностью уничтожена. Знаете как? В 2014 году, 5 сентября 2014 года, сказали, будет развод войск. Так я спрашиваю, какого лешего, извиняюсь, группа «Русич», я даже ее знаю, эту группу, группа «Русич» оказалась в спине и стреляла в спину моим товарищам, моим побратимам и просто подавила их полностью. Как отводят войска? Это получается сейчас мы должны опять уйти на какие-то 10 километров. Я извиняюсь, пацаны копают каждыми днями эти окопы. В неделю максимум они прокапывают 5 метров вперед своей украинской, земли. Я извиняюсь за свои маты, но оно так и есть. Куда мы сейчас будем отходить? Куда? У нас есть одна линия. У нас есть окопы. Сзади что? Сзади опять идти к ребятам и опять копать новые окопы? Это ресурсы, это силы. Куда уходить назад? Давайте, да. В формуле Штайнмайера этого нет. В Минске, Татьяна. В формуле Штайнмайера это нет. Минск подписали в 2014 году. Подождите, как это не имеет отношения к формуле Штайнмайера? Которое подписал Кучма, этого нет. Дима, этого нет в том письме. Извините, я хотела розведення, пані Тетяна, буквально коротка репліка. Суто економічний аспект розведення. Ви пам'ятаєте, 2 і 3 лінію оборони будували всією Україною. Обладміністрації брали шефство. Я не буду казати, скільки вкрали. Ну щось там залишили. Так от залишили близько 1 мільярда.
У нас є зараз вільні гроші в такій кількості, щоб створити ешелоновану оборону. Про що вони розповідають? Куди відводити? Таню, куди відводити? Нема підготовленої лінії оборони. Я знаю, Дим, я работала в Минобороне в 2014 году. И я просто помню, к сожалению, ситуацию, когда я 24 августа с утра получаю данные из Донецкой ОГА от Батовского Константина, который мне присылает, как обстреливают с российской территории грады. Я звоню в инфоцентр РНБО, говорю: ребята, у меня есть видео, как обстреливают грады. А мне говорят: не надо, у нас парад. Не надо. Зачем мы будем это показывать? Вы У нас знаете, парад. как А это определяется началось то обстрел? наступление, о котором вы говорите. Я стояла на параде и рыдала. Таня, вы знаете, как в 2014 году определяли, что скоро будет обстрел? Когда уезжали СБУшники и РНБУ, ОБСЕ, все понимали, что через час начнется обстрел. Да. Вот я хочу сейчас вспомнить то, что сказал немецкий журналист, у него там последняя Шустер, да, не помню. Райт Шустер. Да-да. Так вот, знаете, уже не только Европа и мир, уже в Украине потеряли интерес. Вы спросите во Львове, здесь в Киеве. Люди уже забыли и не хотят даже об этом вспоминать. И девчата говорят те вещи, которые у них болит. Сидит одна крымчанка, одна, к сожалению, гражданка России. Хотя я удивлен, я думал, что Зеленский все-таки дал ей гражданство, а оказывается оно тимчасово. Ну, это ненормально. Поэтому вот хотелось бы все-таки вот эти вопросы, которые сегодня поднимаем, разведение, по-моему, дороже человеческой жизни нет ничего. Я хочу знать, кто и чем ответит за каждую, Дим, секунду, за каждую жизнь. У нас, смотрите, у нас сегодня все пытаются посадить Порошенко, да? Ну почему-то у нас забыли за Полторака, у нас забыли за предыдущего Гилитея, министра обороны, да, который, ну, за многих, да, Энвер, я знаю, ты сейчас все скажешь. Очень многие даже вернулись. Не, так вот смотри, некоторые вернулись, я думаю, что мы все будем удивлены, кто сейчас вернется в ближайшее время. Некоторые вернувшиеся уже портфели получили в администрации президента. Так вот, ситуация. У нас не покаран ни один злочинец, из-за которых пролились реки украинской крови. Искалечены сотни тысяч и миллионы человеческих судеб. И сегодня нам в очередной раз пришедшие новые говорят: я гарантирую. Чем? Ви знаєте, з приводу гарантій, давайте подивимося. Очень коротко, Президент пожалуйста. гарантує, виходить міністр закордонних справ Пристайка і говорить: а нема жодних гарантій. Нема. Як нема? Так чекайте, президент сказав. От в чому питання. Дві посадові особи не можуть знайти спільної мови. А ми говоримо, немає комунікації з суспільством. У них між собою немає комунікації. Оце трагедія, про це треба говорити. Поясніть мені, яким чином міністр закордонних справ четвертий раз спростовує заяви і президента, і відповідно Міністерства оборони. Це не факт. Тарас, извини, пожалуйста, я не пойму, почему 6-й год в Минск ездят все, кроме луганчан и дончан. И почему нигде нет крымчан? То есть мы вообще забыли за Крым. И у меня сегодня есть только одно впечатление, что вот эта Верховная Рада будет заставлена или вынуждена, как угодно, проголосовать за обмен Крыма на Донбасс. И я скажу, что украинский народ этого не допустит. И никто не позволит им сделать этого. Почему мы забыли за Крым, который также является Украиной? А вот это давайте и найдем ответ на этот Если вопрос. это сделают, В соглашениях изначально они будут не было вынесены Крыма, и повешены. поблагодарите тех, кто их подписал. Нет, ну, а почему? Ви мене вернули на кілька років назад, я помилочав. Президент знову Порошенко, тобто ми живемо десь зараз в 2015-16 році, так? Те, що підписав Порошенко, Я розумію, ратифікував але Радбез ми зараз ООН, говоримо. І ми несемо Я ці розумію, але зобов'язання, ми Тарас, зараз а ви це живемо в новій виправдовуєте. реальності. Ми живемо в новій реальності, Ну, в якій в тій відбуваються реальності, речі яку підписав абсолютно критичні. Порошенко. А нас На весь час жаль. виводять. Я говорю, На жаль, він дозвольте, вже її я говорю, підписав. от зараз формується
формула Штайнмайєра, яку так звана формула, ще раз повторюю, так звана, яку пробують застосувати, яку не застосували за всі попередні роки, а зараз пробують застосувати, яка є дійсно катастрофою. А мені кажуть, а колись Порошенко щось підписав. Так, підписав. Тільки Зеленському зараз гради не б'ють, не наступають на Дебальцево, нема Іловайська і нема прямої загрози того, що називається сухопутний шлях на Крим. І він зараз здався. Питання, чи мав Порошенко поступитися на ті поступки і підписувати мінські домовленості між Іловайськом і Дебальцевим, питання дуже відкрите. Я можу сумніватися, чи воно було доцільне. Але тоді, просто щоб ви не змішували і не говорили неправду, тоді був ухвалений компромісний, недобрий, але закон про особливості місцевого самоврядування, який було внесені речі, про які зараз от Зеленський розказує, а вони були тоді внесені. Ви про них кажете, що це неправда, прочитайте цей закон, вони є. Тоді був ухвалений в Верховній Раді президентський законопроект про те так зване зняття відповідальності, де було дуже чітко виписано, що 21 стаття Кримінального кодексу, всі насильницькі і всі проти прав власності, громадян держави і колективних там різних форм власності, не дають права на ту так звану амністію. Всі бойовики, які зараз зможуть брати участь у виборах, згідно з тим законом, не мали би навіть права на звільнення від відповідальності. Ну, ще нема закону, Тарас. Той закон закон діє до кінця грудня. Смотрите, наскільки я вот можу. сегодня очень много грудня говорим. вже проанонсовано, він не буде продовжений. Слухайте, от зараз ви мені скажете, так Зеленський внесе прекрасний закон, закінчую, Я не знаю, який патріотичний, внесе. чудесний. А я кажу, що я підозрюю, я не знаю, але я бачачи хід, перебіг подій, бачачи ту команду, бачачи її поступки, її налаштованість, її байдужість до багатьох речей, а я боюся. І я свої страхи говорю, тому що в мене нема. Я не залізу в голову Зеленському, але те, що він робить, мене приводить до висновку, що він постарається всі ті запобіжники закону викинути. Тому що зараз на нього тиснуть всі. Сейчас с нами в основном и руководит. И это очень опасно на самом деле, потому что нормальные, взвешенные решения нельзя принимать под давлением страха. У меня очень много знакомых, которые очень боятся. Я очень боюсь. Никаких сомнений в этом нет. Ситуация очень плохая. Но мы должны, так или иначе, смотреть сквозь этот страх. Мы должны искать пути для того, чтобы побеждать, для того, чтобы... Да, если понадобится для победы итоговой, для достижения какого-то нового результата, для того, чтобы вернуть или хотя бы попытаться вернуть суверенитет Украины на Донбасс, в Крым, если понадобится отвести войска на 2 километра, может быть, на это стоит пойти, если это укладывается в какую-то стратегию. Но я хочу видеть эту стратегию. Вы мне будете показать зараз ту стратегію. Я только что сказал, я хочу видеть эту стратегию. Что Россия сказала, что она без цього не піде на нормандський Тарас, формат. извините, я вас вынуждена прервать, потому что мы действительно очень много говорим и говорили сегодня на тему Донбасса, и нас сейчас смотрят в том числе и крымские татары из оккупированного Крыма, и наверняка задаются вопросом, а где здесь Крым? Давайте сейчас спросим у лидера крымско-татарского народа Мустафы Джемилева, который с нами на прямой связи. Мустафа ага, ассаляму алейкум. Мустафа ага, вы были против подписания формулы Штайнмайера. Так что же теперь будет дальше? Так что же будет с Крымом? Ну, во-первых, по поводу формулы Штайнмайера. Как такого международного документа, называющей формулы Штайнмайера, нет. Есть высказывания Штайнмайера, когда он еще был министром иностранных дел, относительно того, как разрешить эту проблему на востоке Украины. Штайнмайер известный своими симпатиями или там пророссийской такой вот позицией. И я тогда еще высказывал подозрение, что после того, как он уйдет в отставку, и уйдет от политики, так же, как и свой предшественник Франк Шрёдер, пойдет работать в «Газпром». Но он пошел дальше, и не вполне понятно, он сейчас Борис Ральф Шустер говорил о том, что около 70% симпатизирует россиянам. Что получается в этой формуле Штайнмайера? Во-первых, отведение войск, амнистия этим бандитам, которые в течение многих лет терроризировали жителей Луганской и Донецкой областей. И потом проведение выборов. Дать особый статус какой-то, и потом проведение выборов. С самого начала и вообще в основе этой формулы есть грубое попрание международного права. Как это кто-то там должен нам говорить о том, что мы в своей стране где-то должны
отводить свои войска, вместо того, чтобы говорить о том, чтобы агрессор отвел свои войска и обеспечил безопасность нашей страны. Кто-то нам диктует, какой статус должен быть в том или ином регионе Украины. Но Запад пошел на это, потому что им очень хочется скорее, чтобы это дело завязалось, и они очень хотят торговать на очень большом рынке России и зарабатывать свои евро. Украинских интересов здесь, конечно, нет. Теперь по поводу выборов, которые имеется в виду провести сразу же после отведения войск и сразу после принятия сначала временного закона о особом статусе, а потом она, оказывается, идет на постоянное. Во-первых, в таких регионах, конфликтных регионах, как сейчас Донецк и Луганск, выборы сразу не проводятся. Надо учесть, что в течение 5 лет там люди находились под влиянием лживой антиукраинской пропаганды. Дети, которые учились в 7-8 классе, сейчас имеют избирательное право, они тоже отравлены антиукраинской пропагандой. И кроме того, же не предусмотрено разоружение бандитов, они там, оказывается, будут полицейскими. Никакого контроля Украины над всей вот территорией, а там 400 с чем-то границ, 400 с чем-то километров границ, контроля Украины не будет. Сепаратисты пророссийские уже заявили, что они будут контролировать границу. А это значит, что в любое время какое угодно количество вооружения российского, какое угодно количество людей, агентуры будет проникать туда. Поэтому здесь речь идет о полной, так сказать, капитуляции. Насколько вот то, что Борис Ральфштайнер говорил, что удастся перехитрить, может быть, Путина, вряд ли такого. Ну, мы уже видели, как с этим так называемым обменом нас перехитрили. Этих 24 моряков должны были освободить в соответствии с решением Гамбургского суда. А если бы не отпустили, то там наклевывались уже санкции, закрытие портов западных стран для российских кораблей. И тут пришло наше спасение. Мы отпускаем их бандитов здесь, и они отпускают. Ну, просто подарок Путину. Что касается Крыма. Мы в течение многих этих лет говорили, вполне обоснованно выставляли претензии по поводу того, что почему в Минских соглашениях нет ни слова об обеспечении полной территориальной целостности Украины, включая освобождение оккупированного Крыма. Сейчас то же самое. Формула так называемого Штайнмайера вообще не говорится о взагалі ситуации страны, а о полном контроле украинского государства над своей территорией, включая автономную республику Крым. Ну, доводы о том, что вот это нужно было подписать Кучме, потому что в противном случае не было бы этой нормандской четверки, не собрались бы. А для чего собираться, если Путин там опять продиктует свое? Что смысла в этой встрече, если западные страны не готовы решительно поддержать суверенитет Украины, поддержать верховенство международного права и не вынудить Россию освободить оккупированные территории, включая Крым? Вместо того, чтобы над этим работать, они ищут какие-то формулы, чтобы скорее вопрос Крыма, Украины закрылся, и они могли бы дальше торговать с Россией. Печальность, вот такая вот печальная ситуация. Çok sağ olunuz, Mustafa. Теперь по поводу того, я еще хотел сказать по поводу того, что отведение войск в любом случае очень надо, потому что человеческая жизнь на первом плане. Видимо, руководствовались вот таким же принципом: не стрелять во врага, человеческая жизнь превыше всего, и без единого выстрела отдать Крым. Ну что ж, давайте без единого выстрела отдадим теперь Донбасс, Луганск, а дальше еще что-то захочет Путин. Если, ну тогда мы уже не государство. Для чего тогда мы содержим армию, тратим ежегодно около более 5 миллиардов долларов налогоплательщиков, если мы говорим, что жизнь человеческая очень дорога? Да, дорога, но
защищая жизнь кого-то там, ну, наших солдат, мы подвергаем опасности жизни всей страны. Вот над этим гражданам надо было задуматься. Çok sağ olun. Лидер крымско-татарского народа Мустафа Джемилев был с нами на прямой связи. Я вот как раз в продолжение Мустафа хотел сказать, вот вы, Татьяна, сказали про то, что вот Порошенко не удавалось обменять, освободить людей. Мы до сих пор, даже сам Олег Сенцов до сих пор не знает цену этого обмена. Поэтому это освобождение очень хорошо. Обміни відбувалися, чому казати, що Обміни відбувалися. останні Тисячі обміни. людей були повернуті в перші там 3, по-моєму, роки. Потім 100 людей було вже під кінець останній обмін. 2,5 чи 2,800 – це була кількість людей, які здалося звідти забрати. Я просто хотел тоже добавить. Смотрите, давайте еще вот к чему перейдем. Формула Штайнмайера предусматривает закон об особом статусе ОРДЛО, затем проведение там выборов. Давайте посмотрим, что же говорится в Минских соглашениях в части об особом статусе Донбасса. Мы много сегодня об этом говорили, так давайте же посмотрим, что именно там говорится. Освобождение от наказания и преследования лиц, связанных с событиями, имевшими место в отдельных районах Донецкой и Луганской областей. Право на языковое самоопределение ОРДЛО, участие органов местного самоуправления в назначении прокуроров и судей, возможность для центральных органов власти заключать с органами местного самоуправления соглашений по экономическому, социальному и культурному развитию отдельных районов Донецкой и Луганской областей. Государство оказывает поддержку социально-экономического развития в ОРДЛО. Содействие со стороны центральных органов власти трансграничному сотрудничеству отдельных районов Донецкой и Луганской областей с регионами России. Создание отрядов народной милиции по решению местных советов с целью поддержания общественного порядка в ОРДЛО. Ну и уже канцлер Германии Ангела Меркель тоже проанонсировала, сказала, что в ближайшее время состоится встреча в нормандском формате. Так вот, я хотел бы с чего начать, что по сути, начиная с 2014 года, представители псевдореспублик вот всего этого и требовали, что мы сейчас видим. Так можно ли это назвать, по сути, легализацией того, что они требовали? Не просто требовали, это подписано было в 2014 году. Тарас вот говорит, что там было потом улучшено в законе. Пусть Тарас нам скажет, что было улучшено по этим пунктам. Відповідаю, підписано було це дійсно в Мінських домовленостях на виконання Мінських домовленостей. Після чого Лавров, це спогади там і Клімкіна, і багатьох, і це і, по-моєму, і Штайнмайер навіть потім розказував в інтерв'ю. Лавров просто кричав, верещав на тій берлінській зустрічі, що Порошенко всіх обдурив. Так от, це, як ви кажете, зрадник Порошенко, який все попідписував, все поздавав. Не поступився по жодному пункту потім. На виконання цих пунктів, ще раз кажу, це не закон України, це, на жаль, адаптована на найвищому рівні, дуже небезпечний, дуже складний, дуже компромісний документ, але цей документ, в якому є порядок дій, де не передбачено того, що в формулі Штайнмайера, що спочатку вибори, а потім звідти росіяни підуть, а може й не підуть. Цього там нема, там є порядок інший. Але Таня, скажіть, Порошенко, ще раз кажу, я не хочу в угодах прямий пункт, що спочатку проводяться вибори, запроваджується особливий статус, народна міліція, суди і т.д. і т.п. Там цілий от такий от зноска і багато пунктів. І тільки тоді контроль над кордоном. Контроль над кордоном. Ви прочитайте попередні пункти. Там написано виведення іноземних військ, виведення іноземних роззброєнь, роззброєння бойовиків. І тільки після того проведення виборів і те, що ви сказали. Тому насправді давайте не... Слухайте, я ще раз вам кажу, Порошенко уже не президент України. Президент Зеленський, він зараз здійснює певні дії, повертаючись до логіки тих подій, які пробували нав'язати тоді росіяни в Мінських домовленостях, саме оцей порядок, який би дав їм можливість нічого взагалі не виконувати. Возможно, зараз ми пожинаємо плоди того, що підписав Порошенко. Можна, от все-таки, Тарас тут правий, вперше в житті мушу з ним погодитися. Річ в тім, що якби Зеленський, ідучи на вибори в березні 2019 року, сказав, я буду робити все те, що Петро Олексійович Порошенко, тільки набагато швидше. Те, що він зробив там до 16-го року, от всі ці дипломатичні формули, я все це зроблю за пару місяців. Я сумніваюся, що його обрали б. Але він говорив зовсім інше. Він казав,
Якщо цей формат не працює, нормандський, давайте робити будапештський формат, залучати Сполучені Штати, Велику Британію, сідати за такий стіл переговорів. Тому що дійсно Франція і Німеччина, в нас є обґрунтовані підстави вважати, що вони захищають, в принципі, це логічно, захищають свій національний інтерес, який полягає в тому, що вони хочуть торгувати з Росією, вони хочуть окупувати російські енергоносії, вони хочуть, щоб там податки, все, от вони хочуть з ними співпрацювати. Да? Їх не можна в цьому звинувачувати, вони нічого не винні. Але Зеленський нам казав зовсім інше. Він обіцяв, що він буде робити зовсім по-іншому, не так, як Петро Порошенко. Спасибо. Він насправді робить не так. Він робить те, що... робить все те саме, тільки набагато активніше. Петро Порошенко тільки обіцяв, а Зеленський вже Я розумію, що у вас є виконує. персональна образа на Яка в Порошенка. мене персональна образа? Тарас, яка в мене персональна образа? У мене все чудово. Я пішла з 5-го каналу. Давайте не переходить на личности. давайте не переходить на личности. Порошенко Він підписав формулу Штайнмайєра, він Давайте не переходить на личности. Да, у нас тут вопрос срыва. Вас не слышно, вас не слышно. Каждый по одному, да. Что так, И Николай кто бы ни был следующий. избран по результатам президентских выборов, все равно, это говорилось перед выборами, все равно будет существовать очень узкий коридор, в котором будет вынужден, коридор возможностей, в котором будет вынужден действовать президент. Порошенко действовал в этом коридоре. Сейчас в этом же коридоре действует Зеленский. Эти сценарии сбываются. Ничего неожиданного не происходит. То, что Зеленский говорил во время предвыборной кампании, решало задачу только выигрыша выборов. Эта задача была решена. Теперь от этого всего он отказывается. Да, мы ему поставим это на вид, безусловно. Что мы ему предложим? Чтобы он действовал совершенно по нереалистическим сценариям, которые он предлагал? Не знаєш, як діяти? По Дій за закону? законом. Прекрасно. Є Конституція Прекрасно. і є український закон. Давайте сейчас. Дій за цим. Я абсолютно за это. Я абсолютно за это. Я абсолютно за то, чтобы был очень четко работающий какой-то общественный орган, который отслеживает. Сейчас они есть, но их много, они не скоординированы. Так вот, давайте скоординируемся. Давайте сделаем общественный орган, который будет наблюдать за тем, что делает президент, что делает офис, что делают министерства, что делают все остальные, и требовать, чтобы это все происходило в соответствии с законом. Дмитрий. Оно есть. Есть еще один момент. У нас та система законов, которая существует, я, конечно, извиняюсь, у меня это было во многих колонках, действовать в ней эффективно нельзя. Потому что законы противоречат друг другу, и всегда можно найти какой-нибудь закон, который ты нарушишь, выполняя другой. И то, что сейчас делает «Слуга народа», это снос этой системы. Они делают это с нарушением регламентов, они делают это с нарушением законов. И это видно, и они даже это особо не скрывают. Но они эту систему сносят. Если им это удастся, они будут отвечать в соответствии с той системой, которую они создадут. Они понесут ответственность за то, что они это сделали, нарушив закон. Татьяна, вы хотели что-то процитировать, и вы следующий они Дмитрий выполняют Снегирев. задачу. 9 пункт и Минских соглашений. Восстановление полного контроля над государственной границей со стороны правительства Украины во всей зоне конфликта, которое должно было начаться в первый день после местных выборов и завершиться после всеобъемлющего политического урегулирования. Ви мене Так що процитували. це Я п'ять разів це саме сказав. Але я сказав, Тут що крім написано. того, це компенсуватися ми домовилися під час Мінська-2 міжнародними миротворцями, але я розказував тут, і ви чомусь мене не чули, Мінськ-2. про роззброєння Тут нет бойовиків, миротворців вообще. про виведення росіян, про зняття зброї да. звідти. Ви цього ж не чуєте. Дмитро, будь ласка. Плутають один момент. Є комплекс заходів. От те, що пані Тетяна, ви слушно дуже зацитували. Там передбачено проведення виборів і потім контроль над кордоном. Але є закон України про особовий характер місцевого самоврядування Луганської і Донецьких областей, де передбачено навпаки спочатку контроль над кордоном і потім тільки вибори. І от чому небезпека з цієї ситуації? Ми ще Офісу президента даємо пораду от всім колективам. Перше, зараз Зеленський говорить про те, що треба приймати новий закон про особовий статус. Не треба приймати. Достатньо цього закону, де є чіткий запобіжник. Спочатку кордон над кордоном, а потім вибори. Цього і бояться росіяни. Якщо Зеленський наполягає, що вибори за українським законодавством, так от є український закон. І пан Лавров дуже чітко зрозумів цю небезпеку. Він і заявив, вона не впаде?
Ні, слава Богу. Він чітко вже заявив про те, що так, українські закони, але ви маєте їх погоджувати з Донецьком і Луганськом. Ми ні з ким не маємо нічого погоджувати. Це українське законодавство. От порада Офісу президента. Не треба приймати новий закон про особовий статус. І Ніколай, це запобіжник наш. Николай. Александр. Вы знаете, хотелось бы напомнить все за нормандский формат, да? Да. Кто у нас остались в формате, да, в нормандском формате? У нас остался Путин и у нас осталась Меркель, да? Мы услышали о нормандском формате, что пройдет встреча сначала от Путина, потом от Меркель и опять Макрон подтвердил тоже. Ну, подождите, это Макрон точно так же теперь может подтверждать все, что угодно. Мы все прекрасно знаем о добрых, теплых отношениях Меркель и Путина. Так вот, сегодня, по-моему, у нас просто танцуют для того, чтобы решить свои вопросы там. Зеленский является бесспорным президентом Украины, ему отдали самое большое количество голосов, да? Но давайте мы будем говорить, какое представительство он имеет от жителей Крыма. Крым — это Украина? Какое представительство он имеет от Ордло? Это Украина? Так вот, сегодня мы опять же, вот хорошую речь, да, должен быть какой-то общественный контроль. Я еще раз говорю, я, Николай Греков, никому из них не давал полномочий представлять себя где-то и решать мою судьбу, которую, к сожалению, без меня решают последние 6 лет. И я думаю, и Женя, и Инвер, и Дима согласятся со мной. Так вот, ситуация сегодня в том, что все, что хотят сделать сегодня с нами, это действительно показать, что в Украине идет гражданская война, и Штайнмайер, формат нормандский, любой, какой вы не говорите, сегодня все средства массовой информации, и, к сожалению, часть украинских средств массовой информации, работают над тем, чтобы это все показать. И показать Европе. Да давайте, мы уже тут сами разберемся. Ну, если вчера президент Белоруссии, находясь в Украине, называет нас Россией и говорит, да уже садитесь, разберите, вы уже всем настолько надоели. Поэтому я считаю, что сегодня мы не имеем права идти ни на какие уступки Российской Федерации. Мы должны сегодня четко отстаивать интересы национальной безопасности государства и каждого ее гражданина. Вот знаете, у меня тут, как у крымской татарки, возникает следующий вопрос. Крым оккупирован. Донбасс нам дают в федерализированном стиле. То есть это идет конфедерация страны. Крымские татары на протяжении 28 лет независимой Украины требуют себе крымско-татарскую национально-территориальную автономию. А тут дают ее боевикам. Как это понимать? От про це я і казав, коли говорив, що цей прецедент створення автономії за рахунок того, що знаходяться іноземні війська, він недопустимий. Друзі, ми, очевидно, варимося достатньо часто в своєму соку, коли говоримо про Україну. Давайте глянемо трошки на наших колег, так? На колег по європейців. Я сам історик фаховий. Друга світова війна почалася в 39-му, 41-му. Вибачте, окупація Австрії, Чехії, окупація Польщі. Повірте мені, ніколи німці, ні французи нічого не скажуть Росії, поки російські війська не будуть на кордоні Німеччини і Франції. Вони країни, які піклуються про свій достаток, про свій розквіт, про свої повноваження в Євросоюзі. І тільки так. І їм вигідна економічна стабільність, і їм вигідні нафтодолари Росії, і їм вигідний Північний поток. Зрозуміти, що для них Україна – це країна, куди навіть інвестиції не можна вкласти, бо 5 років тут іде війна, 5 років вони розуміють, що немає судової реформи, іде корупція. І зрозуміти, що їм відстоювати інтереси України, попри свої інтереси, це остання справа. І тому вони нам дають дорожні карти. Вони нам кажуть, як вам вийти, а як вам всім зробити так, щоб нам стало зовсім вигідно так само продовжувати свої справи економічні з Росією, продовжувати свої справи політичні. І ви розумієте, що коли нам дають ці дорожні карти, звідкись, ми не запитуємо, ми на них просто клюємо. Тому що настільки слабка, безхребетна влада, яка клює на будь-який просто мотильок, який кидає. І от що робити? А тут було кілька разів апеляція була. Будапештський меморандум. Вибачте, Андрій Білецький, лідер Національної
Генерального корпусу постійно каже, Мінськ – це капітуляція. Дебальцево що робили? Зливали. Геніальний відхід українських військ. Мінськ-2 працює. Чому наші хлопці, коли рванули на Широкіна, 20-40 кілометрів від російського кордону відновити, не дають можливість? Так от, все це робиться тому, що ми не маємо достатньої сили, щоб сказати, вибачте, є Британія, Британія мовчить. Вибачте, це найстаріша демократія в європейській цивілізації. Вона мовчить, вона чекає з страхом, що скажуть, Будапештські підписували, ми в міжнародні погоди підписували, давайте. Чому Зеленський йде до Трампа і починає якось там говорити, гроші, не гроші, підтримка, вимагати, ось документ. Це не Фількіна грамота Штайнмайєра, не Фількіна грамота інших підписантів. Ось документ. Ми віддали ядерну зброю, яка нам гарантувала цілісність. І ви, Сполучені Штати, і ви, Великобританія, підтвердили, що ви будете забезпечувати нашу суверенітет нашої держави. І тому будь-який мінський формат – це не що інше, як той мотильок, який кинули західні країни для того, щоб себе обезпечити в цій абсолютно провальній для них грі. Повірте, Отто фон Бісмарк колись сказав, будь-який документ з Росією не вартує ціни паперу підписаного, розумієте? Сьогодні ми робимо що? Ми намагаємося сказати всім, що йде війна. Повірте мені, жоден європейець не скаже, що російські війська в Україні. Тому що ми дійсно відпускали цих полонених росіян, яких затримали, військових, професійних, відпускали через СБУ, через колишню цементуру. І розумієте, що ми самі демонструємо. Хорвати зробили простіше. На них серби напали. 2 роки трималися, економіку підігнали, мобілізували війська. Рванули. Рванули. І зробили хорватські диво. Наступ, який нам сьогодні гарантував показати, хто є на цій території. Нема? Нас там нема? Так от отримайте градом по тих, кого там нема. І все. Отримайте авіацію по тих, кого там нема. Розумієте, що по-іншому будь-які маніпуляції з Росією, вони просто приречені на нуль. Тому що Росії там, насправді, для всіх за кордоном європейців там немає. І вона виступає начебто гарантом умиротворення цього конфлікту. І громадянської війни буде виступати гарантом, коли там будуть вибори. А повірте мені, так вони і скажуть, у вас громадянська війна. Спасибо вам за ответ. Евгений, пожалуйста. Я увидел, есть очень интересный пункт об амнистии всем, подчеркиваю, всем участникам событий в Донбассе, то есть и нам тоже. Государство не желает замечать разницы между теми, кто его защищал, и теми, кто хотел его уничтожить. Теперь вопрос. Нам нужно убедить как-то, Зеленский должен убедить граждан ДНР и ЛНР. Микрофон, пожалуйста, Евгений. Вступить, вернуться в Украину. Но что такое Украина? Государство ведет себя к самоубийству, признавая тех, кто хотел его уничтожить, и тех, кто его защищает, в одном статусе. Кому нужна такая страна? Тарас, скажіть про зміни по амністії, будь ласка. Ви ж повторіть, будь ласка. Давайте так. Ви хочете, щоб я сказав про амністію? Добре, я скажу, я тільки дуже коротко вам відповім. коротко, да. По Будапештському меморандуму. Слухайте, я абсолютно згоден. Все, що ви сказали, треба казати і французам, і британцям, і американцям, тепер ще й китайцям, крім всього іншого. Вони приєдналися до Будапештського меморандуму. Всім їм це треба сказати, що ви сказали. От тільки всі вони відкривають Будапештський меморандум і тикають нам те, що спочатку завізував Кравчук, а потім підписав Кучма. А знаєте, що там, дозвольте, я закінчу. Знаєте, що там написано? Там написано, Ратифікація що парламентом. вони не будуть робити проти нас злочинних дій. Вони не зробили, Росія тільки зробила. У випадку, якщо хтось зробить, вони зобов'язуються провести консультації і винести це питання на засідання Радбезу ООН. Це написано в тексті Будапештського меморандуму. На засідання Радбезу ООН це винесено неодноразово. Тому насправді ми це маємо говорити. Це політичний тих. Причому ми це маємо говорити в контексті Північної Кореї, Ірану, згадуючи ці речі. Це дуже добра, правильна політика. А ви розраховуєте на це? Там теж зубри сидять і не розуміють. Тепер щодо амністії, дуже коротко. Оккупированный Крым. Добре, я зараз скажу про Крим, але дозвольте тільки відповім, бо сказали питання. Воно суттєво. Ухвалений осінню. Добре. Заместитель председателя Меджлиса крымско-татарского народа Нариман Джилял с нами сейчас на прямой связи. Нариман ага, селям алейкум. Нариман ага, да, вы слышали студию наверняка и слышали то, что мы здесь обсуждаем. Как вообще в Крыму восприняли подписанную формулу Штайнмайера? Может, мы здесь на материке что-то не так делаем? Как вам это все оттуда видится?
Ну, ви повинні розуміти, що в Криму ті люди, які борються за відновлення цілісності територіальної і повного суверенітету української держави над всіма територіями, звичайно, сприймають всі ці події з великою тривогою. Дуже великі запитання, багато запитань до тих, хто сьогодні приймає подібні рішення. І це знову ж виходить з того, що влада не бажає консультуватися, не бажає пояснювати те, що вона робить, як вона це робить і до чого це може призвести. Не хоче, ми це бачимо, спілкуватися з іншими політичними таборами, з опозицією, нравиться вони чи не нравиться, і з тими, хто сьогодні є активними громадянами, тобто з громадським суспільством, що може призвести до дуже, на мій погляд, небажаних подій. Хтось каже про Майдани нові і так далі. І дуже багато людей в Криму навіть опасаються того, що новий Майдан, який може з'явитися сьогодні як відповідь на такі виклики, якраз провокується тими, хто хоче залишити Україну от такою розчленованою. І, звичайно, ми не хочемо, щоб таке відбувалося. І я дійсно хочу нагадати, що з початку незалежності України українська влада намагалася домовлятися з Росією, намагалася домовлятися з проросійськими силами в Криму. І до чого це в кінці кінців призвело, ми сьогодні бачимо. Сьогодні я змушений розмовляти з вами з окупованих територій. Спасибо. Я, Гульсум, с вашего разрешения хотел бы отметить чистоту и красоту украинского языка. Он говорит намного лучше, даже чем некоторые народные избранники сегодня в кулуарах. Ми вам дякуємо за мужність вашу. Спасибо, Нариман Ильич. Бажаємо вам сил, витримки. Тримайтеся, Крим буде українським. Заместитель председателя Меджлиса Нариман Джулял был с нами на прямой связи. Да, ну что же, где Крым? Амністію ви хотіли пояснити про амністію, які зміни були. Амністію дуже чітко пояснюю. І потім все-таки давайте к теме Криму після вернемся. підписання Мінських угод було ухвалено Верховною Радою 2 закони. Один оцей про особливості місцевого самоврядування. В першій редакції він був дійсно дуже підозрілий і дуже небезпечний. А весною, я цитував вам, які були внесені до нього зміни, які повністю зробили 100% запобіжник. Другий закон, який був проголосований, який має дуже погану назву, яка називається про зняття відповідальності, там все, яка випливає з пункту Мінської домовленості. В цьому законі виписано, що не буде амністії для бойовиків, що буде розгляд по кожній окремій людині, де вона має подати так звану позитивну декларацію, що вона не була учасником цих подій, верніше, не була учасником по 21 статті Кримінального кодексу. Ще раз повторюся, я це казав, всі статті насильницького характеру, взяв зброю і вистрілив просто в бік українських окопів. Ти не підпадаєш під оце зняття відповідальності. Віджав чиюсь машину, захопив чиюсь власність. Ти не підпадаєш. Цей закон був проголосований Верховною Радою. Цей другий момент, який є. І тепер про амністію в сьогоднішньому варіанті відкрито 3 кримінальних провадження. 2 з них, наскільки я розумію, це проти Порошенка. Одне з них за те, що він посмів припинити перемир'я червня 2014 року, коли ми тримали перемир'я, а та сторона наступала район за районом, захоплювала. Він винен, що він припинив це перемир'я. Відкрите кримінальне провадження зараз за нього про це. Друге, відкрите, що він з українського порту Одеса в український порт Маріуполь дав розпорядження вести кораблі. За це відкрито кримінальне провадження. І третє, відкрито проти Андрія Парубія за те, що він винен в створенні злочинної організації, яка привела до страшних катастроф подій в Одесі. От ми маємо сьогоднішню позицію при сьогоднішній владі. Ну просто пряма відповідь. Я не знаю, як це трактувати. З Правосуддя? сьогоднішнім КПК можна відкривати подавати, знаєте, на кожного Тут я з вами майже. згоден 100%. Знаєте, КПК приймав Портнов, який сьогодні, по суті, керує всією судовою системою. Возвращаясь к Крыму. Да, возвращаясь к теме Крыма, начать бы хотел с того, что скоро должна, по крайней мере, состояться встреча нормандской четверки. Об этом рассказала канцлер Германии Ангела Меркель. Давайте послушаем, что именно сказала и когда планируется встреча. И после к дискуссии. Ми домоглися прогресу, але потрібно багато подальших кроків. Це не означає, що ми вже можемо зняти санкції, але є передумови. І усі сторони сьогодні це підтвердили, що тепер може відбутися зустріч на рівні глав держави урядів. Ми хочемо знайти дату, щоб зустрітися в Парижі. Цього разу це буде Париж. Ну
вот, собственно, даже если состоится формула в нормандском формате, встреча в нормандском формате, если она, конечно же, состоится, учитывая, что уже в средствах массовой информации говорится о том, что, возможно, Путин даже и не поедет на Октябрьскую встречу, но все-таки будет ли там обсуждаться Крым? За какими скобками все-таки остался Крым? И я хотел бы добавить коротко, что в 2016 году уже была встреча еще при президентстве Порошенко. Как мы видим, результатов никаких не дала. Будет ли тут результат и тема Крыма, конечно же? Одну минуточку. Вы же четко слышали, что сказала Меркель. Да? Она сказала, на рівні президентов и урядів. Поэтому поедут, может, туда ни один президент не поедут, а поедут премьер-министры. Поэтому смешно это все слышать с ее уст. И я вам хочу сказать, вот с 2014 года все пытаются почему-то урегулировать вопрос на Донбассе. Я не слышал ни от кого. Нас просто уже разделили граждан Украины, вот моих побратимов с Крыма. Один татарин, другой украинец, русский, не знаю, и с Дмитрием, да, вот мы, получается, уже граждане Украины разные, потому что нас все хотят вернуть, а их хотят почему-то оставить. И вот в контекст вот этих всех моментов сегодня ведут эти переговоры, я еще раз скажу. Вот скажите, у нас выступал народный депутат с Крыма. Вот человека хоть раз привлекали к каким-то переговорам? Не привлекали. Кого-то из народных депутатов, представителей Луганской и Донецкой, привлекали? Не привлекали. Кстати, Рифат Гачубаров в этой студии тоже говорил, что уже несколько месяцев пытался попасть и поднять тему разговора. Если он не может поднять, человек такого уровня, международного, не может поднять разговор о Крыме, вопрос, да, даже в Украине, но это смешно. Поэтому мы сегодня видим, что все идет к размену. Ви знаєте, дуже слушно, що ви показали пані Меркель. Всі говорять про формулу Штайнмайєра, але забувають, що 19 жовтня 2016 року саме пані Меркель була запропонована ця формула. Потім вона вирішила, що, напевно, все ж таки не треба мене згадувати кожен раз незлим тихим словом. І, відповідно, формула почала називатися Франка Штайнмайєра, міністра закордонних справ Німеччини. Але в чому небезпека, шановні гості і шановні телеглядачі? Фраза про фрау Меркель – можливе зняття економічних санкцій. Ось це вже прозвучало. І Крим, як ви слушно зауважили, взагалі не згадали. Пане Тарас, по Криму для мене дуже принципово, тому що це була позиція мого батька в 90-х роках В'ячеслава Чорновола. Зараз вона для мене така сама принципова. В українській державі може бути тільки один вид автономії, одна. Не територіальна, а національна автономія кримських татар. Унітарна держава за Конституцією не передбачає територіальних автономій, а вона передбачає національні автономії, які передбачають відповідні і статуси, і органи влади, і все. Це пункт перший. Пункт другий. Що стосується Криму? Я не хочу казати правильно, це неправильно. Це, очевидно, все неправильно, але я просто констатую факт, як відбулося в 2014 році. В 2014 році, коли першим ділом ставили питання Криму, за які західні держави поставили просто смішні санкції, тому що санкції проти Росії за Донбас, за інші дії дійсно достатньо серйозні. Вони б'ють по російській економіці, вони системні. Санкції, які були введені за Крим, були просто смішні, карикатурні. Але тоді, коли ми ставили, я просто пам'ятаю, бо я той момент ще був трошки ближчий до влади, я був в процесі цих подій, я готував матеріали, мені проносив їх на аналітику, і я бачив первинний матеріал. Ми ставили питання про обов'язковість розгляду одночасно, паралельно і по Донбасу, і по Криму в одному процесі. Абсолютно жорстка відмова тої сторони. Тої сторони я маю на увазі наших європейських партнерів і Німеччини, в першу чергу Німеччини. Тому що Росія просто чітко сказала, в такому випадку формат не відбудеться. І вони сказали, ні, не може бути переговорів, в яких не буде Росії. Вони тоді були не готові до формату, в якому ми би створили антиросійську коаліцію, тиснули б на неї, не маючи її в колі переговорників. Вони казали, тільки коли Росія в колі переговорників. Росія поставила ультиматум, Крим вже русський, ми його не розглядаємо. І, на жаль, тоді з цим змирилися. Я ще раз кажу, я не говорю, що це допустимий компроміс, я просто констатую факт, що так відбулося. Після того
Тему Криму ми тримали весь час. Сказати, що її не згадували, ну посилюється потрошки, крок за кроком. Навіть в останніх американських санкціях, які там проти Пригожина і ще там когось, і там згаданий Крим, як все-таки одна з підстав санкцій. Про Крим треба весь час тиснути. Крим для Росії має стати тим, чим є гаряча картоплина. Коли ти її кидаєш з рук в руки, і вона тобі пече, опікає. Але для цього має бути просто безперервний тиск санкційний. Тому що вірите, що територія, яку вони формально через конституційний процес включили в свою територію, провели таку анексію, що вони її просто так віддадуть, це має бути неймовірно дорога ціна цієї окупації. І то я би не був ідеалістом, я боюся, що Крим ми отримуємо не раніше, ну чи взагалі Крим звільниться від Росії не раніше, ніж почне сипатися сама Росія. Дай би Боже, щоб це було швидше, дуже хочеться, але я тут теж не великий або, як ідеаліст. сказав так само один з наших гостей, коли помре Путін. Це десь теж після того. Ну, це може бути політичне сипання. Я не думаю, что это решит, конечно, вопрос. Давайте Александр. так. Просто хочу нагадати. От Андрій Білецький завжди каже, неважливо, яка Росія, путінська, радянська, білогвардійська, монархічна, тимчасово урядова, будь-яка Росія з Путіним не має форми, Путін чи не Путін. Це їхня політика останньої імперії. З приводу санкцій. В липні 2014 року Євросоюз наклав санкції на банківську систему Російської Федерації. 14 рік, липень, ще нема Іловайську. Водночас наше керівництво дозволило працювати російським банківській сфері до 17-го року. Вибачте, коли Національний корпус ходив, замуровував той нещасний Сбербанк Росії, який нам і гривню обвалив, і все інше, вони казали, що це неправильно. І водночас, хочу нагадати, Петро Олексійович Порошенко багато що зробив, безперечно. Єдине, що не зробив, то не закрив ліпецьку фабрику в березні 14-го року, ви знаєте? І очевидно, що є інше багато підводних камінців, чому ця тріада теж, яка стала постреволюційна з спікером і нашими міністрами, чому вони про Крим відразу забули? Жодного пострілу, жодного нічого. Чому так сталося? А тому, що ці управлінці ніколи не керували державою. Вони не знали, що таке військова справа, що таке статути. Вони просто тоді звили, тому що їх налякали цієї великої Росії, налякали цим Путіним, і вони звили Крим, і вони почали далі все звивати. Повірте мені ще раз, що ми країна унікальна, парадоксом. Європа накладає санкції, а ми їх навіть не підтримуємо. То з ким вони в союзниках, вибачте? Европа и снимает оборот санкции. России за время войны увеличился в разы, и европейцы действительно смотрят на это на все и говорят: ребята, это вы нормально или нет? Мы несем убытки, а Украина продолжает торговать и не вводит никаких санкций. Это абсурд. По Роттердаму це та сама роттердамська позиція. Можна подякувати саме позиції кримськотатарських депутатів, які тоді змогли заблокувати продовження, власне, дерибану Азовського моря. Уявіть собі, в столиці Києва має відбутися економічна нарада за участі країни-окупанта, де під час війни ділять азовського бичка. Ну, це кому на вуха це от у європейцям? Уявіть собі. І я дякую позиції кримськотатарських депутатів, які знайшли мужність, політичну волю просто стати на заваді і ткнути носом, показати, у нас війна, не можна ділити економічні інтереси, ставити на одні шпальти. Я дякую всім, от, хто долучився до Вот цих. вы знаете, когда мы говорим про Европу и поддержку Европейского Союза, я бы хотела вспомнить и напомнить историю с парламентской ассамблеей Совета Европы, которая вернула российскую делегацию. И знаете, такое впечатление, что мы как бедные родственники. Вот когда нас все поддерживают, безусловно, все выражают обеспокоенность, но когда дело касается денег, нас готовы продать. Почему так происходит? Это происходит постоянно на протяжении всего времени войны. И я неоднократно писал, поддерживаю такую точку зрения, что мы обязаны основываться, опираться только на свои собственные силы, свои собственные ресурсы. И то, что касается Крыма, к Крыму это относится в первую очередь. Потому что Запад, при том, что он говорит, что он никогда не признает аннексию и так далее, он пока уходит от разговора с Крымом, потому что понимает, что Россия моментально все это заблокирует, и они по дипломатическим причинам этого не делают. Но
что нам мешает, что мешает нашему правительству, нашему президенту внутри Украины принять законодательные акты относительно статуса Крыма, то же самое поправки в Конституции относительно территориальной национальной автономии. Что мешает создать в Украине правительство Крыма в изгнании, потому что отдельные элементы этого правительства существуют. Прокуратура Автономной Республики Крым и так далее. Есть представитель президента в Автономной Республике Крым, существует. Что нам мешает закончить? Никто в Европе нам это не может запретить. Это наше внутреннее дело, потому что Крым – це Україна. Я більше того скажу, у нас є дуже добрий міжнародний прецедент, який ми можемо використати. Я ще коли був депутатом, я приймав в себе в комітеті міжзакордонних справ прем'єр-міністра Абхазії, тільки не той сепаратистський російський Абхазії, прем'єр-міністра, який сидить в Тбілісі, емігрантського уряду, який напрацьовує матеріали, який опрацьовує допомогу біженців, який напрацьовує вимоги по санкціях за окупацію Абхазії тощо. І ми можемо цей прецедент використати, тому що там дуже чітко вже зроблено, як це має робитися. Историк нам расскажет, например, о правительстве Чехии, Чехословакии в изгнании во время польський войны. уряд в Лондоні так само. Польський уряд. Тобто насправді є прецедентів достатньо багато. Що стосується конституційних змін. Даже не прецедент, це міжнародна практика. Що стосується конституційних змін щодо саме кримсько-татарської, наголошую, не кримської, а кримсько-татарської автономії в Конституції. Це має бути відображено тільки в Конституції, тому що там є норма про унітарну державу, тому не можна без цього. Значить, вони напрацьовані були при попередній всій цій владі Конституційною комісією. Я знаю, що були готові. Так от, готові були проголосувати. Тут в цій студії, от в вашій програмі відбулася тоді дискусія. Приблизно рік назад. Радикальна партія Ляшка. Ми не допустимо розвалу там України. Партія Свобода. Ми не допустимо. Батьківщина. Ми не допустимо. Народний фронт. Ми не допустимо. Вибачте, в мене є дуже багато питань до депутатів з БПП. Дуже багато. Можете повірити. Я там можу підтримувати Порошенка, але не ту його ж фракцію попередню. Але БПП підтримувало. Для змін до Конституції треба 300 голосів, а в них було 150 голосів. От вся історія. По цьому зараз є влада, яка може консолідувати під це 300 голосів. Якщо захоче. Якщо Зеленського, Слуга народу, скаже, ми підтримуємо кримсько-татарську національну автономію, в них своїх 250 з чимось, Європейська солідарність 100% проголосує, Голос 100% проголосує. Ви маєте тепер достатню кількість голосів в парламенті для того, щоб пройшли ці зміни до Конституції. Петро Порошенко теж мав ці голоси, і він на жаль, не мав цих голосів, тому що свої ж союзники відмовують за це голосувати, на превеликий жаль. Але все ж таки за 5 років, все ж таки ми не побачили. Але на превеликий жаль відмовились. Так, і питання Криму постійно У нас есть відтягувалося. видеозвонок, давайте примем звонок. Алло. Алло. Здравствуйте, вы в прямом эфире. Я так понимаю, что это экс-политический заключенный Исмаил Рамазанов. Селям алейкум. Селям алейкум, Урметлидо. Да. Задавайте ваш вопрос. Пожалуйста, вы в эфире, ваш вопрос. Вы понимаете, что сейчас этот эфир, и как все эфиры телеканала АТР смотрят наши соотечественники, которые в оккупированном Крыму находятся. И вы знаете, что тот факт, что наши соотечественники сейчас в Крыму не сдаются, а борются, проявляют свою мирную борьбу в самом разном его виде, не дает нам права сдаваться здесь, в столице. Понимаете? И я хотел сказать, что очень будет жаль, что если какие-то вот послабления будут со стороны нашей страны в отношении сложившейся ситуации по оккупации Крыма, Донецка и Луганска, это будет большая ошибка для нашего правительства, нашей страны, на самом деле. И на самом деле вот там сидят еще в зале воины АТО, воины российско-украинской войны, которые не дадут соврать, что если даже президент даст приказ отвести войска, то добровольцы оттуда никогда ни за что не уйдут. Они, я думаю, подтвердят.
И в том числе мой народ, мой крымско-татарский народ, я говорю от лица моего народа, что борьба никогда ни за что не прекратится в Крыму. Çok sağ olunuz. Спасибо большое. Исмаил Рамазанов, экс-политический заключенный, был с нами на прямой связи. Я вот уже не раз говорил, что к Крыму не имею никакого отношения в плане того, что нет родственников, нет дома. Но вот когда слышу такие вот заявления, понимаю, что если бы не крымские татары, про Крым бы уже забыли. Увы. И спасибо им за это, и спасибо большое за звонок. А вот да, вы Николай. знаете, это не моя идея, это идея Евгения, она с 2014 года. А сейчас же как раз рассматривается вопрос земли. Евгений тогда говорил, нужно каждому дать по 2 гектара в Крыму. И сегодня же украинские законы позволяют мне, участнику боевых действий, просто гражданину подать документы и через геокадастр отрымать эту землю, да? Поэтому вот... Желательно под российским военным объектом или под мостом. Ви знаєте, пане Олеже, і ще одна тема, на яку необхідно звертати увагу. Вчора прозвучали заяви Пристайка про те, що можливо відновлення залізничного сполучення з окупованими районами. І тут варто згадати тему можливого пуску води в Крим. І якщо це відбудеться, і якщо є такі відповідні наміри, а наміри такі є, якщо він заявляє про те, що потяги підуть в Луганськ і Донецьк, то це значить, що відповідно фактично визнана анексія Криму. Ми повинні бити на сполох. Ми повинні стати на заваді от саме цих планів. Розумієте, і ваш телеканал, кримсько-татарський народ, українці мають завадити планам пустити воду. Вода – це не в сенсі самої води. Вода – це кров кримської економіки. Вода – це визнання факту російської агресії. Якщо ми це допустимо, ми визнаємо той факт, що, я ще раз підкреслюю, Крим фактично є російським. Так от, шановні брати кримські татари, шановні українці, тримаємося разом. Нам не можна допустити подібних сценаріїв. Спасибо. Дякую за ці слова. Ну что ж, у нас остается 5 минут до завершения нашего эфира, и мы бы хотели бы дать слово каждому, чтобы каждый высказался. И начнем, наверное, с Сергея. Буквально по 40 секунд постараться, чтобы мы не выходили за рамки. Мне очень хочется доверять тому, что делает сейчас президент, и то, что делает его офис, и то, что делает власть. Мне нужны основания для того, чтобы я начал ему доверять. Я хочу эти основания получить. Я буду ждать результатов того, что сейчас происходит, и судить по результату. И в зависимости от этого он или получит мое доверие, или нет. Спасибо. Татьяна. Вот я бы хотела попросить, и Дмитрий, вас в том числе, не создавать фантазии, которых еще не существует, такие пугающие, да. Но никто не объявлял о том, что воду в Крым будут подавать. А вы сейчас говорите о том, что это будет точно следующее, что... Подготовка даже проводится. Да, Вот, пожалуйста, докажите это, да, перед тем, как об этом говорить. Я бы очень хотела, потому что прям чувствуется, как информационное поле здесь наполнено фейками. Вот оно, реально, очень много фейков, которые сами мы создаем, и сами потом друг друга пугаем. Не надо этого делать. У нас и так сейчас достаточно непростая ситуация. В Америке специфический президент, который на нас определенным образом давит. Германия хочет Северный поток. Франция хочет возобновления сотрудничества с Россией. Но у нас реально очень сложная ситуация. Мы пытаемся пройти по острию ножа. И вот политические оппоненты там, или просто люди, которые там имеют свои страхи, они создают негатив здесь. Его не нужно иметь. Спасибо. Тарас. На превеликий жаль, слова про фейки я чув не один раз. У 2004 році мені сказали, чому ти розповсюджуєш цей фейк, що Росія буде будувати Північний потік. Тоді не було. Мені сказали, що це буде фейк. Я казав, я бачив якісь там чутки, ще щось. Ні, це фейк. Де ти бачиш факти? Факт відбувся. Зараз Північний потік 2 добудовується. Насправді, ми маємо бити тривогу. Ми не є урядовцями, ми не є представниками спецслужб, які мають когось арештовувати. Ми маємо виловлювати тенденції. Це наше завдання. Це
наша професія. Ми маємо виявляти тенденції, говорити про них. Це стає можливим. От зараз є такі тенденції, при яких зовнішнє поле кардинально помінялося. Раніше було без України, про Україну не можна. Тепер можна. Тепер можна з нас витискати що завгодно. І витискають, тому що їм так зручніше. І от ці тенденції мене змушують бити тривогу. Це не фейки, це аналітична робота, яка говорить, у нас є загрозлива ситуація, вона погіршується, і ці речі можуть відбутися. Якщо ми їх своєчасно оприлюднимо, що вони можуть бути, якщо на перші вже реальні факти будуть підніматися люди, той ж Майдан, тощо, то такі факти можуть і не відбутися. Дякую. Але ми мусимо про це говорити. Дякую дуже, Тетяна. В попередній програмі, в якій я брала участь декілька тижнів тому, я казала про те, що є інформація про те, що ця влада дуже сильно поспішає заключити якісь домовленості з Російською Федерацією, не розібравшись в ситуації і не набувши достатнього досвіду таких взагалі переговорів. На жаль, це виявилося правдою. Не хочу бути Касандрою, але тут річ в тому, що є от певний масив інформації, який свідчить про те, що якщо ми зараз погодимося на все те, на що ми дуже хочемо погодитись, ми, я маю на увазі українська влада, яку ми всі обрали, то ми можемо отримати не просто там війну і ганьбу, а війну, яка розповсюдиться з лінії фронту на всю територію України. Сьогодні на проукраїнській частині Донбасу проукраїнська родина була вбита, їй в квартиру була кинута вибухівка. Олександр знає цю ситуацію, поки що не можу назвати імен, але це дуже відомі люди. Це дуже відомі люди, і їхній син, командир одного зі з'єднань ЗСУ, просто в квартиру кинули вибухівку, розтяжку поставили, і сім'я загинула. Це волонтери, проукраїнські активісти підконтрольного Донбасу. Це наслідок певної такої лібералізації, яка вже почалася, вже почали там активніше їздити з Донбасу, з Донецька і Луганська на підконтрольну частину. На жаль, ми можемо отримати всі ці події на всій території України. Це дуже небезпечно, дуже небезпечно. І все громадянське суспільство повинно не боятися фейків, а боятися допустити війну в кожному домі. Тому що ті люди, які усталі від війни в Києві, у Львові, в Луцьку чи ще десь можуть отримати цю війну у всіх цих мирних поки що містах. Вот этот турборежим команды Зеленского мне напоминает Крым 2014 года. Тогда оккупация развивалась очень молниеносно, и люди не успевали осознавать, а что же происходит. И даже бытовало такое мнение, что Российская Федерация распыляет в воздухе психотропное газовое какое-то вещество, и люди ходят одурманенными. Александр. 20 тысяч официальных русских военных, извините, но не путайте ситуацию. Завтра в неділю, о 11-й годині, біля стадіону «Динамо» збираються представники Національного корпусу, волонтерських організацій, побратимств учасників російсько-української війни, для того, щоб сказати ні капітуляції. Друзі, готуємося до 14 жовтня, дня славного війська нашого козацького, переможного дня Покрови Пресвятої Богородиці, коли ми всі маємо єдиним фронтом вийти, волонтери, військові, громадські, політичні сили, сказати ні капітуляції. Ми маємо владі ставити межі цього коридору, з якого вона намагається вийти. Дякую. На жаль, експерти у нас вже залишилось... ми навіть перебрали, тому, на жаль, вже без слова, але все одно дякую вам дуже. Дякую. І я хочу подякувати нашим глядачам, як у залі, так і поза екраном, за вашу активність, за ваші слова. Дякую. Звісно, нашим гостям. Я инамызны әрвақат бойлы созлернен екулейміз, ве біз бүгін чоқ меселер ақында лафеттік, Донбас ақында лафеттік, Қырым ақында не үшін мұ? Асында Донбаста олған женг, бұл Қырым үшін алып барылған бір женг, тұрбемында Қырым татарлар олған же, ешкімсе Қырым ақында ұнытмас ве ұнытмаға да бұл акимиетке бермес. Оның үшін бізім тарафымыздан емін олынызке, біз бұны япмаға ешкімсеге бермеміз. Біз мұнда сіз үшін, сіз ісе біз үшін барсың. І традиційно вже наприкінці кожної програми я кажу, що ми, материкові українці і кримські татари, разом боремося за деокупацію Криму. Дякую вам. Це був телепроект «Мост». Наступної суботи о 20-й годині побачимось тут, на телеканалі АТR. Дякую вам. Дякую.